Так, що? Обновили? Да. Добре. Криху хором почуваюся. Не хворійте. Чому ложик тут така? Ай, ой, що за луна? А, тендекс переналучався. А, я же запросить вас обязан. И сижу такие покуль А, так ми долучишься. ж самі можемо до тебе долучитися зараз. Ну там не завжди, але я вчора долучалась, то. Угу. О, приєднатися є. Я уже запросил, а ты уже... Ну, так, есть. Так, далі. Ой. Так, мутимося в Дискорді. Замечусь. Як? Я трясу жопи чи ні? О, Я не бачу уже. жесть, ну вона не жопою трусить, вона якась, не знаю, ногами трусить. Так, що у нас тут таке? Телепорт у нас є. Так. Быть. $425. Ну ладно. Зловить! Зловить кота! Зловить кота! Зловить кота! Зловить тебе надо було! Ой! Падаєш! То есть я его так Я ослабляю. зловила цього бешеного кота! Блядь! Так. Кітці. Він вообще, Монс. оказується, зі мною гратися. Він не хоче зі мною гуляти. Раніше він сидів у мене на ручках, поки я грала, був хорошим, а зараз він став гандончиком. Гандончик. Так и запишем. Пам'ятайся, Таке враження, ніби я як Ксюша какаю. тверкає. Та я какаю, я не тверкаю, це... Перестань. Ага. Ну что, полетели? Мы на платную полетели, Дайн. Сереж, тебе сегодня хоть лепить по ПС, нет? А де? Ти що? Здесь. Ти. Так, а шо? А где лихтары?
Яны щось переробили чи що? Яны ж одразу повинні бути. Може це оця? Планета, типу, як ти казав? Не дефолтна? Ні, це дефолтна планета. Коротше, ви чуєте мене? Так. Да. Йдіть кудись. Якщо що, я вас поверну цим портом. Ну, мабуть, все ж таки з нами. Можна і з вами, просто ми зараз все всремо і все. Всремо і всремо. Нічого страшного. Я не розумію, Ну, розпрацовщик, там що куточки. переробив планету чи... А, ну, каточки так. Завсюди були як куточки, ліхтари. так одразу. Що? Щось догуділо. Цей літак собі. Ё-моё, Я лежу. аж... Ну, криху было. Все, не губися, я тут такая. Давай. Мгм. А куди? Я не розумію. Що з планети? Де ліхтари? Капець, уже Мої болоти щось. повилазили. Ой, На мапі 19 об'єктів. ладно, можна зробити криху по-іншому. 1982. Ну, адзінае, што я цяперка без ліхтароў. І я не ведаю, як я буду вяртацца. Бачу тебе, добре. А лут? А, ну ось умовний ліхтар. Два луту. Так, якщо напевно на кораблю зосталося. Ні. За этой лямпы погано табачная. Мне падаецца, я одну адчыненую вентыляцыйную шахту бачыў, то бок нейкая пачвара ўжо тут поўзае. Але галасоў пакуль не чуваць. Ну, гульня яшчэ, напэўна, не запісала галасы. Так, щось я пачынаю блукаць, шчыра кажучы. Ага, пастка. А дзе ларч? Ага, а як туды залезці? А, з другого боку у мяне ж і так дзе вручну, от. Падаецца, я зараз буду туди, дзе быў, ці не? Архор.
Exit здесь ще є. Зараз поглядім. Behind you, ага. Ну, зараз добре. Зайшла. Что? Что? Где? Капец. А, Ксю, это ты? А где? Да, я вже тут. О, маску знайшла. Ты знайшла у Войсі чи ти телепортувалася? Ні, я знайшла вхід. А, Я не знаю, чого так довго його шукала, насправді він там дуже близько був. а. Капец, я думал, под швару уже голосы твои записала. Веди куда? Ну ладно. Капец я всрался, конечно, як ти прийшла. Я теж сталося, я не хочу, чесно кажучи, з цього місця виходить. Там якийсь великан ходить. Ну так, ти? вот Да. ходить так. О, божечки. Ветер. Да навошта мне ваши ключи? Выносите? Да, я тут. Сережа пише виносите, але... Холера, Джестер. Я хв кудись. Так, пердушку у першую чергу. Это... Та що ти там около? Якого курва ляда, що це було? На лівий бок, добре. О-оу. Я бачу, що енімі. Ой. Ну, справа у тим, що там як Клоус є ще волод. Що? Є! Кидає там кіт.
Бля. Не встигли. Блять! Ну, там ще лут є, хочеш бігати? Там дуже багато, так. Я хочу, звісно, піти забрати, я там повиносила багато. Іди, якщо що. Скинь цей ліхтарик, наш той ліхтарик. Взять. Я на весь мой лут сжер. Что, не сжер лут? Что-то новенькое. А, не, я шлямпу скинул. І там Шкевелікс. Що як? Як справа? Як зліва? Чому ліхтари прибрали? А, это Fire Exit тут такой, это не головний уваход на ВНБ. Чи ні? Не, Ксюй, не! Капець. Іди в жопу, я хотіла забігти! Капець. Я думала, що я встигну добігти до дверей і забігти всередину. Факт. Ну, зато лампа спасла, зато лампа. Ну, Боже. Я прям старалась, чесне слово. я як вийшов з будинку, там по правому боку некий демонічний рогот був. Я шалів. Я не знаю, я коротше. На мапі ти що от вийшов, наліво повернув, Мгм. там ще один, якщо раз повернути наліво, там якась червона цятка була. Але я не знаю, хто там був. Ну там Акавола заспавнився. Ти- Це я Ти бачу. майже в його сторону пішов. Ну я убачив і утек. Тендером тільки предлагали автобус, сказали на потяг, а той потяг затримали магазину. І так собі. Листався додому. Мама затоплена, якщо хочемо ще раз сюди. Ну ми ж уже заплатили за эту планету, тому... Видите. Ну, є таке. Можемо за. Можем... Що? Відразу двох вас телепортувати, якщо хочете. Забігти. Ну можна. На інший. Все ж на інший. Ну, довгі подорожі, конечно, тяжко. Так. А хочеш долучитися? Я тоді можу код скинуть з паком модів. Відаєш же ж як? Через код усталювати моди. І подається ж ми вже запрошали тебе до дискордику. Все? Ранок. Да. Ага. О, знайшлися. Як в тебе справи? Ага. О, лут. Так, зараз тоді. Дискорді його. Так, добре. До нас зараз, мабуть, і Велікс долучиться. Зараз. Прикольно, класно. Круто. Хоч А. хтось хоче грати. А, дик просто заходь у Discord, у канал, де ми сидим, і там у гэтым канале апошні код будзе. О. Ну, лут. Так, немає. Треба знайти печори, тамок переважно. Угу.
Мяне падозра, што альбо моды сапсаваліся, альбо там який трэба множнік круціць да неверагодных Правда? лічбаў. Да ваша соседи не скучно, я надеюсь, ты тоже надеюсь, что ей не скучно? Я просто хочу ўсё ж таки дадатковыя інтэр'еры. Надеюсь, я прям стараюсь робить контент Вот. для неї. Вот где вот. Я уже утек. Позаду. А, чакай, я ж калі тэлепартнуўся, я ўбачыў блакітныя ліхтары, а гэта якраз такі пячоры, дзе асноўны лут ідзе. А дзе гэта была? Ну, за чымсьці вяртаецца. Вот здесь так. Комната як? Ё-моё. Дзесьці бачу. Ладно, я, мабыць, зараз злётаю зноўку да ліфту. Поскидаю в этот лут, в лют. Так как я тоже сильно люблю технику, ты не самый хороший поклонник, фанат, подписчик Сережа, и ты самый преданный мой. Альбо тут така. Куда я еду? Куда меня закрыли? Алло, я тут не вышла ще. Алло, куда я поехала? О, май. Тут щось було. А куда я приехала? Магія! Маю кудись проводити. І гэта пячора, ё-моё. Я ж дзесьці бачу. Хто тут тако кручить? А, во. Курва! Jeszcze хто? Ось, напевно, ён і реготав. А ти що, кота? Тут таки хтось з ножом бігає. Де? У печори той. А де та печера? Так, ясно. Ну... Так. Тут нічого не бачу! А! Я заблудилась! А все нормально. Ось сюди і... Десь тут таке було. Покажи кота. Ні, я не катався село, це взагалі то лев. То великий Печора. лев. Да ё-моё, я за... Холер, я заблукав. Ну, у пячоры лут я ведаю, але у пячоры там... Ён бегае, ён 10... Ён 10 побач. Я його ще знайду, котик, не переживай. Я його знайду і обезврежу, скажімо так. Ага, чим? Ну, своєю душою, звісно ж, чим ще. Ось чуєш бегає? Я щось взагалі нічого не знайшла. Треба пячору знайти, я знову її згубив. Нічого. Я в ліфту каталась, блін, півгри. Привіт, Спанч Боб. Боже, Сманч Боб якийсь, господи. Я не вмію говорити, прошу. Як
тебе справи? Чим займався сьогодні? Привіт, Артур. Як ти себе почуваєш? Чи хворий? А, уже собаки выползли. Коли выйдем з будинку, мовчать. Вось п'ячора позаду. Звонку мовчать. Собаки чують гуки. Добре. Ми мовчимо. Осторожно. О, Боже. Ага. Так, давай разом. Раз, два, три. Ну. Треба було дочекатися. Зараз би дві туші так насадили. О, що? Кофе. Івлікс, у нас там є ще Late Company є. Можеш поспробувати долучитися? Ти ж певно в стімі у мене так само є. Ця штука. Що це? Я туалетну паперу знайшов. О, Боже. Я ніколи не знала, що тут туалетний папір не. Він бігає. А, туалетний папір 2 руки займає. Во, бачила? Ні. Та я бачу. Зараз зроблю щось попити, може каву. Молодець, але кава в 11 Це не вечора, нож. точно добре? Це веник. О Боже, це що таке? Як його забрати? Ні. А він мене до себе підтягує. Що робити? Це котячий пацук. Пхає когось. А, це ти мене пхаєш? Як думаєш, ти мене тягне? Ну і що робіть? Боже. Що це за мужик? Хто це? Батлер. Батлер. Зловив. Ну такий симпатичний. І він каже, і він твоїм високим голосом казав, ловіть кота. Телепорт? Та ні, На напевно. нього треба дивитися. Я ХВ. Ну він хороший, він залітає. Бачиш, він тут робить. Я щось сумніваюся, що він добре. На інше, чесно інше. Блядь! Що ти такое? Що ти кажеш? Хто ти, мужик? Я не віддам туалетну паперу. Я так виглядаю, ніби я дійсно от за котика виглядаю, і тебе щось побачите. Ну, дай переконуйся. О боже! Що це було? І павук був. Там ж самого. Це бульба правда паніка. Я не можу Крахую. йому дати по носі. У мене тільки бутилка в руках, я йому можу тільки дати бутилку, щоб він на неї сів. Ага, добре, Вілікс. Ну, якраз на орбіті почекаємо. Привіт. Всім доброго вечора. Доброї ночі. А що сьогодні за день? О! Ну, нас забив павук, а ви що, там оказа почвара була? Днем осені. Всі збираються. Не знаю, це всі була йдуть в ця школу. пружина? Не, Він стояв, щось щоб новеньке. Это батлер некий. Він Якийсь виглядає... мужик, який замітав. Но... Некий дворецький чи щось подобне, він просто підлогу мив. Сьогодні вполювали. Може там топтати Лампа. типу не можна, або він вбиває. Но узройні безпеки 70%. Все. Та ні, не будемо збирати. Так. В смысле, рюкзачки не збираємо. Вообще, я сьогодні така довольна, тому що ну, в плані в школу ходити не треба, в універ ходити не треба. Сидиш Капець. вдома. Це ж кайф, це вообще, хто казав, що дорослим Знаєш, буде тупо?
Це не тупо, А, це класно. Я тільки що скористався третім лицем, і в мене FPS виріс вдвічі. Ха, Оце я граю, чи є українізатор, то напевно є. Не знаю. Можна далі грати. Ну і я про те ж саме, це ж взагалі клас. Ой. Плюс скоро буде вже холодно, скоро можна буде одягати. Да ё-моё, я світери, читав. Всякі прикольні штуки. Вибачаюсь. Можна буде виходити на вулицю навіть, а не сидіти вдома до Так, я 14, зараз тому Великого що на запрошу. вулиці Спека люта. Ну, конечно, ти будеш своїми дійницями ївати на ума. Завідую. Чи вам так зручно? Ну, типу, не знаю, в принципі, пофіг. У нас, коротше, тут А що царство на- котів, і один із цих котів, до речі, коштує прям супер багато. Я не верю, вчора- да, що робити з гэтым чоловіком, вони просто О, ходять і це підмітають чисто. підлогу. Я думаю, тому особняк такий чистий, принаймні вони роблять свою О, це працю. 810, бачиш? Але я клянуся, що смердючі виродки глядять на мяне, коли я не гляджу. Обновлення. Яны гналіся за рычам з ножом. Мы гэтага не бачылі, але ён кажа, што калі ён увайшоў у пакой, дварэцкі просто дастаў мятлу і пачаў падмятаць, быццам нічога не здарылася. Такім чынам, з гэтага часу мы ўсе трымаемся разам. Да чорта гэтыя дварэцкія. Цяпер я павінен трымацца бліжэй да багатага, і ён, верагодна, ссаўся ў свой касцюм. Разам трымацца ці што? Яшчэ раз? Добра. Альбо глядзець на іх, разам глядзець на іх ці штось падобнае. Все, запрещал. Це який топ. А що я комп'ютер не мог вивести? А, ні. О, вітанки. А Діксю? Вітам. О, сховалася. Добре, усе на місці. Так, Я зараз сам твердо покажу. Насі, калі Ой, што, це- эмотачкі, на Т выпадкове. Што яшчэ? Касцюмы ў асноўным жаночыя. На Ви можна долучыцца да эмоткі. Ага, добре. Так, а мы зараз один дзень на Дайне. Ну, я не бачу, што Дайн змянялі, я вось пакуль не звык сидзе ў госці. Я так, кстати, в реальной жизни можу робити. Докажи. Доведи. Угу. Не лагає хоч, Великс? А? Не лагає гульня? Та нормально. Ну добре. Все, веди, тому що я так і не зрозумів, де у войсі, що я не Я змінили. думаю, що пам'ятаю, ну, по-моєму, десь туди, але я не впевнена. Раніше все ж таки Можливо, були я зараз ліхтари. вас заведу і зроблю щось погане з вами. Ви таке хочете? А цукерка буде? За это все. А хто згубився? Що згубилося? Не знаю. Что, у вас однульковые костюмы, Мэн? Ага, вернулись до корабля. Ну, я ж кажу, дай ніякі змінені. Згодний капітан білі цукерки, ніж погане. Це ви? Так, ми блукаємо. Кшо? А що ви тут блукаєте? Якщо ж вже всередині. Ага. Ну і де ти у гостя?
Ку-ку. О! Все, знайшов. І ось тільки зараз ліхтари з'явились, ну серйозно? Капець. Ні, Ксюня як ближей знаходила. А, во. Знайшли. А шо? А, это фаер теперь, а кто так? Норм фаєр. О, Максвелл чує. Максвелл! Максвелл! Ой, от це Ага. ти? Так. Ні, точно. Так. Господи, помилуй. А куди ви пропали? Я йшла, потім на секунду дивлюсь, вас Да немає. я ще не розумію по этой мапі, ні холери. Так, Сережа, нічого мені не пиши, в мене це руки зайняті. Мені треба вихід із де куди йти, та й той ліфт. Хочу скинути всю фігню. То тут якийсь ферзь наш чи ні? Ну тут тільки п'ячори треба знаходити. Ось я зараз у п'ячори. У п'ячорах шмат луту. Максвелл, ти де? Десять за стіну, а я чую. По графіку 12 нам світло виключить. А 12-й світло виключить? Угу. Капець. Ну, ще погуляли. Все, да. І що мені тоді робити? Шнурочок відкрив стіл, перша тумбочка, я туди скидала, по-моєму, якісь шнурочки з цим деклавером. Хто тут такий? А як вимкнути цей танець? Як припинити танцювати? А, затисніть всі і по центру там яка кнопка. О. О. Павук подається, бігає, осторожно. А у мене фул інвентар. А я ще у пошуках Максвелла. Я не бачу я лут. А, бачу. Ну ж, повинно бути ще одне вийście. Маска.
прийдеться вертатися тим же шляхом. Це ви? Алло, Давид. Я не могу Максвелла знайти. О-оу. Тут таке... Дворецькі! Капець, зновку. Що? Каля ліфту дворецький крочить. А, я його бачила вже, я від нього втекла. Ай, блядь! Я не бачив, що ліфту нема. Блять, о, Куди? я думаю, поїхав, я тут осталась. А де речі? Це що? Тут один ліфт чи два ліфта? А, он речі. Котик, ти можеш вийти? Не Це не котик. котик! Це не котик! Ти не котик! А хто... А, надо котику ліфт назад відправити, наверное. Уже не треба. Ой, Виходить. я не хотіла. Блін, я думала, там кіт стоїть зверху. А! Хто обкакався? Так, Хтось туалет, не туалет. дописав. Треба спасти туалетку. Не дописався, Рожа, що я помер. А як тут вийти? Мог бы написать Кит вмер. А, ладно. Ага. О, Джестер. Капец. Ай, Джестер я ще в ліфту сел. Вот компания. Спасибо. Я думаю, стиль дає. Зверху ти не зможеш. Я зараз Фелікса запрошу. Блядь, а що ж робити? Який жах. О, волоти. Боже, блядь. Капец, это просто смерть. О, все. Ксюня, капец, у вас там околесили. Готовили? А, готовили. Іди забирай лут. А як він через болото Що проскочив? А який бік, якщо підскажеш? О, Боже, на тебе. Боже, я його не буду трогати. Ксю, коли что, коли вы лифт мне надсылали, я уже померлый был. Я просто доходил дубкой от гэтага дворецкого и крыху упал. Шахта лифта! Я не бачу, що лифта нема. Я коротше, побачила, що там зверху хтось стоїть, я вирішила, що це ти, і я така, типу, ну, забігаю в ліфт, нажимаю кнопку, і ми їдемо, типу, вниз, вверх. Коротше, а потім, коли ми приїхали, я дивлюся, це не ти був. Я така, о боже, як там кіт залишився. Я кажу, давай надсилаємо йому ліфта, бігом, типу, вниз. Що, він також помер, чи що? Вам треба все ж таки Що він рухається? розного кольору костюми прийняти. Та що за... Мгм. Не, Елік живе. Де? А що темно так? А, він просто у темрі стоїть.
Мімік чи що? Я впав, Патріарка. І патріарка. як і мені бікати. Ау. Правильно йшов, наче. Налево, наліво. Я й був. Так, що в реалі ти, до речі, видиш, що перший чи другий пункт у інструкції користання ліфтом, що треба упевнитися у наявності кабіни ліфта перед доходом. Зразу видать, що інструкцію не читав. До речі, в ліфтах не можна пригати. Ви це знали, напевно, але я не знала. Так, нельзя. Якось в 5 годині ранку прийшлося викликати мужичка, який нас з ліфта забирав, бо я вирішила перевірити, чи можна пригати в ліфту. Все зрозуміло. І з подругою ми там застряли трошки. Ну зато ти наявність ліфта шукала. А на можете я знову Да-да-да. прорву пайшов? Що знову? Що знову? Ти що прикалуєшся? Я ще й до строю приліп. Ну, все нормально, зато в нас гарні жопки. Ну, отримлюється знову гембліт треба. Каточком не продавати. Ну, мені здається, цей раз прийдеться куточків продавати, у нас одна лампа є. Капець. Що то було? Що Бачу, тебе ми вбило, щас- Ксюш? Ну, мене що вбило? Мене вбило. Вбило що? Зовні ходив Ви там- якийсь Ви великан. на, Я- на ліфті? Ну, ми були на ліфті, типа, але там, розумієш, я вийшла снаружи, Та, там був коротше, великан. Там всередині околоти була були. скринька. Так, ну, Джейстер усередині був, і він розкрився, а звонку були волоти. А я не читав інструкцію користання ліфтом. Тебе придавило ліфтом? Ні, я задом йшов до дворецького і не бачив, що ліфта то немає. І просто упав у прорву. А, нормально. Просто мені написали, перший чи другий пункт Це інструкції буде мовити- користання ліфтом, це треба упевнитися в наявності кабіни ліфта. Я не упевнився Ну і ти на помер. наступний левел поїхав. Що, глянути? Можемо продати. Ну, продавати каточку, ну не пиш, ну як? Все, ты можешь взять ключ и на им зливать неудачи. Мені кажеться, що це так не працює. Ну все. Продайте просто куточки. Мені здається, що це так не працює, тому що з каточками, бачиш, один каточок 810 коштує, із-за того, що я якраз таки не зливала, але вони давали, типу, ну, виграти часто. Продайте куточків. Ну не всіх, але когось. Ну, Ну, а там теперь у один є нас супер дорогий. утульный куточек. Утульний Чому куточок. я не бачу? Чому я не бачу, скільки вони А коштують? що ми? Вони продали? Ну, ПКМ натисни. Ну, я ХВ. Нормально все? А куди? Тут ще є за 400. Включение сетла поделался. Продайте просто самих дорогих. Оцей один за 800. Блядь, Сережа. Сережа. Ух ты, ё-моё. Я уже подумал, не почварнейка явился. Боже ти. Ты чему знову ложек не пересовывается? Опа, Аніка Мила, вітаночки.
Ой, як ти там, яка? Як відпочив? Так, ну що, щось ці продається чи ні? По 710 нам. А, все, круто я. Репорти набитые. Типу, дадим, що ще. Мабуть, набуду волків уже тоді. Набив 4 волки і 8 ліхтарів. Допоможіть, будь ласка, занести. Ну так, так. Ну зато я почив. А, у нас же ж резервний слот є до волки. Да. Не, на тебе чекали. Ой. А яких лежить всю штуку? Ну, є затиснуть. Store item. А. Так, чекали. Ну, тоді вже в ближайший час треба зладить. Ще блюсь, мабуть. Напишем. Так, что еще можно набыть? Что такое пингер? Флэр, спрейпент. Так. Ой, складно никому отказать, что было. Шмат чего было. Чё, теперь не только ты так можешь. Так можешь. Ось так. І не треба ніякі кульки. А що, знову не спрацювала ця штука? Зараз мені стрім аватарця треба перезапустити. Ну, Спочатку куриш, а потім отак це Ксюша. кожен раз полагається від стрім аватар. Що за кульом? У сенсі купив. О, вы теперь хоть разнокольоровые. А вона не кінечна? Ну, у нас модная без конца. Тому користайтеся, будь ласка. Хоч послухаю інші голоси. Мені. А що це таке? Бери у руки і затискай. Можеш я ще свою кульку використати і послухай. Затискай Привет. довго, покуль все зеленый не буде. Покуль ще не попливе. Це типу ми накурюємося чи що це таке? Коли все зеленое буде, ось тоді розмовляє. Привіт, що ти, як ти, розказуй? Не зрозуміло, чому голос не зміняється? Може вони і так думають, що ну типу ти і так. А ми накурились чи що це таке? Ау! Ну,
Я научил изменять голос, а я на чомусь не изменяю. Вид партии. Не. Так, ладно, полетели. Я нічого не бачу, куди ви полетіли. Як від цього, як зняти це шлем? Да с часом пройдет. Ну, система клипа я хв. А, так. Босс ж релиз хотя. Ну, я хв, як ти будеш одночасово... У босса і в леталку. Ну, я вже запустив. Ті розключені тільки я, ті Вам модератор помагати не можу. можемо, бо якщо ви помираєте, нічого не виносите, то ми програємо. Угу. Це будуть телепортовані. Так, тепер креативний титан. А лишь бы не треба, просто можешь просто клик и это спиралично. Ну, либо так. Чатик, босс, кто хочет долучайтесь. Нормально полетіло вже там, да. О, Микачу тамушки. Запуск. А. Не залагали, це він так довго прогружається. О, так. Ну, що? Так, у мене, до речі, Волкіо. Так, давайте, рухаємось. Час марно не Рухаємось, гайнуємо. рухаємось. чи як там. Все, пошли. А ви знаєте, куди нам іти? Да сходи побач мусить бути за 7. А, ось сходи. Чого шумлю? Просто чому б і ні? Робимо тут таку дискотеку. А, у Дискорді? А що там яка? А, 2 рази обвістка. Ну... Я ну чомусь іншим часом можу надсилати такое. І просто прийом додадено, ну... Каб не ламаўся скрипт. Бо іншым часам вось гэтае парожняе паведамленне з'яўляецца. І калі парожняе, скрипт ламаецца. А вось калі прыём дадаць, ну хоць працуе. Вырывам. Ой, пальцы. Ні, у нас є ще я. Ой, ні. Так як звідси вийти, блядь? Ой-ой, ні. Это незручно. Це, боже, що це таке? Там турель. Да ё-моё, я нічого не бачу. Где? Ну тут такая эмоток, капец, штук 250. Ну на самом деле их взяли все с Fortnite. Все. Там турель за дверима прям стояла. Ну я обыходжу. Тут турели. Капец, я...
Мотки этого танцу. Ничего подсветить себе по дороге не могу. Ага. Были? О, мать, самотка. О, мать. Да, что просовать, когда можно такое. Да ё-моё, и это обрывается. Так, что может одночасно быть? С рухом. Ой, не. Капец. Еще не хочу, больше не могу это чуть. Берентнейки. Реально? А, ё-моё, я радио не включу. Ой. Коли что, я ж на радио. Ну, ти нічого не кажеш, я думаю, що ніколи раді не можу. Значить, дивись, є лут спереду, ззаду тебе. Ні-ні, ти постійно рухаєшся направо. Дякую, дякую, Фоксі. Лічки. Бачиш, хто вернувся? Куди ти йдеш? Так, кудись назад. Кажу тобі, є лут, є лут. Не тут, ззаду, там ти до цього був, ти просто пішов. А, Отут, далі лівіше, ліво. Прямо йди. Справа. Перед тобою. дякую. У сенсі. А, так. А, ну я фоловить там как ключ. Лихо зим. Я тут, я тут, я тут, я тут. Можеш піти поскидувати лут. Ну я ось до висі йду. Поряд з тобою нічого немає. Я на фаєр, напевно, поїду. Фаєр, давай. Я слідкую за тобою. Так уж під помер чи що? Три лути і винось. Я чую почвару побач. В цій кімнаті, прямо в цій кімнаті 3 лути. Двері і за коробками. Дякую. Винось, ти останній. А, усі померли? Так. Ладно, тоді буду тягнути на корабель. Тобі допомога треба? Ну, хв. Треба було взяти эту драбину і з яєць скидати, ну ладно. Не почув, що хто там з драбиною, а я йду до тебе.
Летело швидко. Да. Ну так. Набралось норм. Тільки уями. Я забрав. Я решту скидаю, то таке воно зачепилося. Мене собі. Кому він пише, коли всі померли? Собака тут. Так, Сережа, нічого мені не пиши, в мене це руки зайняті. Всем привет. Полетели. Все винесли. Так, жах. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах? Я щось смішив. Що за дитина зайшла? А так все, кульку з гелієм використовувала. Я не знаю, хто там Ксю з'їв, але догадую, що вона так просто впала. Ну, типу. А. Там яка собака є ще голосом Ксю щось тебе відчиняв і каже там всім привіт. Це я не чув. Я чув, що Ксюша казала кіт зайняті. Ну, не Ксюша, а собака. І що я ще розказала, у мене обривалося. Собака поряд ходила, казала голосом Ксюші: Сережа, не пиши нічого, в мене руки зайняті. А, ну до речі, я так само чув таке. Таке раніше було. А хочете прикол? А хочете... Ти що? Який? Хочете прикол? Ну. Покажу. Подається, забавилося. А, ні, все добре. Так що, які... А! Ну, ми ж каточку згубимо. Нормально. Тихо. Що ти кажеш, якщо знаєш? Тихо. Да кто обрезался? Заходьте в телепорт. Ми ж згубимо. Ну ладно. Не дефолтно?
Кава, а чому стригерилося, ніби сам би ворога убачив ці тіла? Ой. Ууу. Вогник, бачу. Догнать! Є! Так, слизь паузе. Я не уверен, что это соправдный фаер. О, персонок. Ага. Тут только один фаер экзит, мусить быть на этой планете. А две. Зрозумял. Ну, тут так и благо нас випало. Шо это червоненькое такое? Зброя. Где? Шо это, секира? Пошалеть. Это секира. Боньк. Ой. Ну ладно, ползи сюда. Все, это ты? Все? У меня есть зброя, не жартуем. Можливо, я зараз вас заведу і зроблю щось погане з вами. Это не Ксём. До речі, так, Фокс, я текстури сьогодні виправив банок. Обичаюся, убачив, що ти сказала, але на гульні відхилився. Ось оправдний фаербол. Ой, Ксю, Фоксі, я тебе сказав Ксю. Я вообще на гульні відхилився. Так, все. Размешиваюсь и молчу. Да я это что не схоже. Просто КС, кс. Ну я ж каточек на кс и триггеруйся. Що ви гемуєте? Можемо продати. А хто де?
Що то було? Що то Виходить. було, Ксюш? Я лежу. Може там топтати типу не можна, або він вбиває. Ну ти на наступний левел поїхав. Ну, ти нічого не кажеш, я завжди казав, гроші немає, Всё. все ладно. Ну, блін, там буквально один голос ще осталось. Як припинити? Ні, там ще годину потрібно чекати, А, що проголосуєш, там не вийшло б. Треба було, щоб Пиздец. котик нагору залазив. На кришу, але ну, що є, то є. Ну я сподівався, що я нас упокоїться хутко. Ну все ж таки потрапило. Не упокоїлись. Я знаю, що просто було чутно, як я там літній зареготав. Я просто пройшлася по пердушки. Так, ну, я вас поздравляю. В нас 0. Так. І один день. О, я вас поздравляю. 1700 Як здобити. має відключення світла вже бути, значить може не відключить. А, тихо-тихо. Не отключили. А вот кто из тех 10 сховал выключальник? А где он был? Ну що, ми йдемо помирати? Ну так. Ми йдемо заробляти гроші. 1734. Но... Нет. Ой. Скажи, можно попробовать погемблить? Ой. Мне тут цікавиться на конт гусей. Гус-гус-дак. Так. Но. Гуляете, не Я не знаю гуляете? просто, що це таке, я не грав. Это Амонг... Ну, просунутый Амонгус. Амонгас. Бля. А, нормально. Нам ще це виносить. Теперь я зрозумів, що тут на дворі. Так, а де пожарка? Ось пожарка. А ми нам ж. Так, это jeszcze і Сярожина, от у середину пішов. Де інші інтер'єри? Я не розумію. А, бус перемог. Ну, капець. Да... Что это? Що за похабщина? Що за чваренство? Вітан Шкентеус. Ой, тут багато. Пипец.
Ладно, такое на твічі заслужує. Дуже дякую за я так і зроблю. А насамрэч гэта рыбка. Нічога не разумею. Гэта рыбка. Она тут така плавае. Хто там укакрочыць, я пачуў? Ух, йома. Не лікала? А, так, гэта бяспечная пачвара. А, толькі яна і... Я даже... О боже, чого так багато цих штук? У нас тут О, просто Ксюш. багатство лежить. Дивись, що тут є. Робот-пилосос. І все. Дык що ведае, што гэта. Зараз злий виносить, ми тупо здохнемо чисто із-за того, що цей. Знизу чи ви зверху? Подаю. Ой, я щось загубила. Боже. Зараз прийде так і Ксю буде Я не кричати. знаю, де ти. Тут на голову. Блядь, Ці не прийде. та почекай. Де вихід? Можна. Алло, алло. А, все, знайшла. Ось Велікс має. Я даю, як треба збирати лук. Та хто об'єднався? Ех, не можу пачварка зняти. О! І холера там около там. Ага, інший яшчэ з'явіўся. Ой, это уже небяспечнае. Я так і зроблю. Ні, це я. Просто хвост. Это я збираю лук. Так, блядь, я цим образом по кругу пройшлась. Ну тут Блін, таке де такі є ще надписи буджорський були? модпак быў. Тут замест гэтых манекенаў, ось памятаеш, напэўна, не Це я памятаю. не чув. Я чув, що Ксюша казала... А що я сьогодні? Быў Петр Гриффин, але мы прибрали. Блядь, та бабайка. А ось замест Бракіна быў Гаку, ці як там вось гэта анімешнае штосьці. Але падключалі, каб Там бабайки вже ходять. крыху болей Егора робили. Якось. Да, десь знизу була. Ну ні, чи не знизу, зверху була лайка. Так, ладно, покину вам на огляд Дякую все за і зараз на Там хвилиночку ще одного лук, точка. хочеш взяти? Я думаю, що треба просто помаленьку починати вже. Ой, блядь! Я не знаю. А що з ним робити? На нього дивитися треба чи не дивитися? Хто це, блядь? Хорю. А, де вихід? А, де ви? О, май. О, де я? Блін, а що така затримка з підписки тривожної? Так. А як їх скидати звідси? Можна якось скинути? О, скинула. Мені дупа. Тут хто-то не знає.
Дякую за кліпчик. Ой, гэта ж столькі металічных рэчаў. Уху-ху-ху-ху. Ой, а ён на Бракена навошта глядзіць? Блядь. Я кажу тобі, є лут, є лут. Що там по пачварам уже? Боже, на що так лагає? Павук? Ой, блін, захраз моцно. О, манекен. Ні, это дефолт. Мимик. Капец. Ти що, міміч? Вітамки. Не там. Вітамський ліфт. Так, так, ну, просто А текстуру ти на самому помалював. початку помню? Ну так, я не ведал, что это навальница. А, да. Достал рацию и все. Я думав, хто це там лежить. Ну, тебе там окажешься, конечно, не было. Дивись, не помри. Ти на Бракена, Та я до вже- речі, треба ж на момент глянути і потім не глядіти, що йдеш на фану. Що мені подалось, що ти довго на його Що? глядів. Ти все померла? Господи. Як мішок з картошки. Ксюша. Ксюша? Пережила подшвар, пережила навальница, деле такой, как забиться душник. Так класичное просто Ксюша. Вибачте, я не можу нічого зробити з гравітацією. Найбільший ворог. Я думал, у меня головный ворог гравитация. Лето меня провершила. Ой, блядь. Ну. Так мішок за мною. Ёб твою мать. Знаєш, і це сталося після Сергія, головне не помри, ми двоє залишили. Ну, а не камила нічого, але бачу. Я то все бачу, божих, на ще й волос з'явився. Ага, я відчуваю, що ми зараз помремо. Мені тут так цік... Я ровно под оружие. Это волод. Был. Значить, дивись, є лут спереду. Там кіт. Ой-ой-ой. Він... Ой-ой-ой. Розумієте, що ви полишили коли FPS доставати весь лут? Так. Про який лут йде мова взагалі? Як я можу його дістати? З Божою допомогою, я не знаю, ну як. З'їли Боже, чупакабра. Да сенс нас рятовать, у нас А, уже Эвел. любой такой не хопить нічого. Це взагалі. Живий чи він цей? Живий, він телепо. Та. Сполетіли. Да, живий, живий. Емблети. Це все. Ой, собаки уже. Губы-то высятся. Какой, блядь, The most paranoid template. О, Нормально. господи. з моїм даром? Ну що, спробуємо погемблить? В нас є 3 великі фігні і все.
Дожуся хоч копію наостанок. О, да, я справлю. Забудьте. Фух, прикольно. Ехал, что мою ногу больше не изменяю. Алло? А ми вижили? Так, у кого счастливая лапка? Кто хочет У погамить? мене. Давай. Щас. Давай, зараз. Щас, я все вам виграю. Є. О май. Вот вам 500 гривень. Уже? Шалеть. Що там перемагає? 600 гривень. Да, шалеть. Нормально. Треба ще 700. Трошки зліше, не те, що більше. Ключиком можно позливать. На силу 1000. Опа. Ось ключик, можно ему неудачу позливать. Все. Ладно, нужно цей автомат. І... Ні. Ні, ну будь ласка. Да Шлем ёбан еще без бобан. музыки. Всё. Да, все. Пиздец, ну. Что эмотки без музыки? Ну, можно, конечно, ще на ці попробувати. Розкажіть за все, ну, мені здається, що ми можемо проіграти просто. Армія? А, зрозумів. О, нате, 1700! Ого. А шалеть, Ксю. Вось гэта шчаслівая лапка. Ну там одна 0, одна 1700, а одна 612. 21. Ну, этого больше, чем хватит. Є! Боже, я, чесно кажучи, думала, Чу, що я це малайчинка. Ой, круглий годин. Ну що ти починаєш-то, ну? Это молодец. Так. Да поможите вот. Ой, Заку притягнуть.
там же все ніби. Ага, добре. Диви, як відпочиває. Ага. Так, мабуть, рідльовок є ще. Навіть в мене є. Ой. Ну, я Трошки цими раціями не донор. користуюсь, якщо що. Мені вони не допомагають. Ну, мабуть, даремно. Так. Что это такое? И что? И что это? Крови пробирать? Я щось набив мийний сродок нейки. Ти вийдеш за Що мене. ще цікавого є? На інші пальці не налазить. То в мене теж ні на які пальці не налазить. Мені сумно. Дякую. Дякую, Спаньбоб. Блін, це дуже сумно, коли в тебе пальці сосиски і вже не можеш садити цей. Я тебе вітаю, ти чемпіон. Чому я ще не мертвий? О, дивись, я геть сюди засунула. Бачиш? Куди засунуло? Он. Та ні, ну тут всі вони мають. Що кому ти засунуло, Ксюш? Дивись, бублик. Чи як він називається? Бублик? І бублик. Сушки. Міні-сушки. Це називається міні-сушки. Тут тако збираємо лут. Реалізовали лапки. Так, так. Збираємо лут. Виконуємо квоту. Намагаємося не померти. Угу. Потім його просрати. Ну, гульня цікава через то, як по дурості померти. А где другие? А, вот. Возьмите хтось тут і редж. Вельми корисне. Возьмите там на подлозі вельми корисная редж лежить. Ай! Бля! Ну, Сережа, відкрий, бо ми зараз всі заб'ємося. Вы меня не подшули? Сходите хтось на место, где ракета, возьмите корисную редж. А я нічого не бачу, у мене дим в очах. А, А що це таке? гусях? Вау! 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 Давайте я ще одну замовлю. Я даже не знала, що таке є. О, це що за штука? Це щоб прибирати? Так, я ще одну замовив, хтось собі... хто ще не взяв? А що це за штука? Ну, попруга. А по гусях я хв. Сереж, ты будешь с нами ходить? Та хз. Можу. Ну давай тогда я ще и тебе набуду. Отчините ракету. Вічний. А хто помер? Чого він помер? Він А. А. Ракета на ягу прилетела. А где попруга з ягу? Чекай.
Як я тепер капераністі? Сереж, Що? ти взяв попругу? Ага. Попругу взяв? Додаткові слоти з'явилися? Прям. Так. Ага. Тебе Денис любить, хай любить. Вибачаюся. І погано те, що напевно зараз треба буде знову гембліть. Погинаєш, ну так, тільки так. А, ви ж мене... Боже, хто ви мене не Я чуєте. справді. Я кажу, у мене псот відбився. М, І Ну, погано ну. те, що хутчей за все зараз прийдеться знову гембліть, тому що на орбіті заховується. Капець. Так, зараз я на нових запускаюся. А там в нього якийсь свій Денис є, не переживай, ми то не за тебе говоримо. Я надіюсь, що цей. Двох Денисів я просто в житті вже не потягну. Двох Дянісов, а є ще 5 Максов. О боже, Максим це вообще, я ненавиджу Максимів. Ну, чесне слово, от всі Максим це якийсь діагноз. Я не знаю, чому так багато Максимів в цьому світі. Чому? От чесно, куди не прийдеш, на яку роботу не прийдеш, там 100% буде хоча б 1, а то й 5 Максимів. Чому у мене нема такого? Он даже на твічі, блін, до мене що не приходять якісь люди, то Максими, блін. Так. Ні, ну Дениса я знаю тільки 2. Це ти і Максимовий друг. Дениса, да. Великс Ну, питається, а Максим, Іванов? я кажу. Що ж це До значить? речі, Івана знала тільки одного в школі. Ну, ось знаєш, Іван. Що значить ім'я Максим? Що значить ім'я Максим? Величайше щось подобне. Найбільший, найвеличніший. Ну, найбільший, Знаєш, я думаю, Максим, це до цього. Пробується твоє ім'я. В наушниках він не чує. Пістюк. Так, що, повністю запустив, зараз літав. Шуковується найбільший, то не дивно, що і більше всього. Ні, мені здається, це те саме, що з Софією. Зашижу максималізм. Років 10 тому, коли моя сестра народилась, абсолютно всі називали дівчаток Софіями, їх дуже багато вийшло. І так само, мені здається, от років 20 дуже популярним ім'я було Максим. І от Максими, блін, всі Максими, всі круті мамочки поназивали дітей Максимами. Хочу назвати сина обороном. Максимальний, чисто. Ну, максимальний. Я, до речі, на маму кричала. Ну, типу, в плані того, що кричала просто: ну йобен Бобан, чого Софія? Ладно, я не буду таке робити, бо зараз почну тим шариком ще водити. Немає. Тебе мана немає? Please give me cock. Please give me cock.
Не Веник. Що думаєш за Настя? А Настя це теж було просто популярним ім'я, і їх всі, коротше, називали Настями. Як добре, що я просто народилась до Ангела Оксани, і моя мама, блядь, довго не думала. То есть інший. Так, а Гульня, ти запустиш чи як? Ну, бо Настя теж, Настя дуже багато насправді. Настя, Софія, оце зараз ростуть Софії, скільки їм там по 12 років. Ще й сестра. Ну, я ж кажу, дуже, дуже популярне ім'я. А відпочивати. Кліпи? А мені подається, я ще ніж накопилось. А, все росту, все? Так. Все. Цьому я пішов. Дякую, дякую за компанію. Бу. Ну, все, мой псот сапсував. Капець. Я хавай за його гляду. 24-й год псода. Ну, Що мені серйозно. пограти? Каже, пограє в Little Company з нами. Так. Кажу. Уже кажу. Прям уже от починаю грати. Чому ні? А хто За питався? що ні? Едмін. Ну, а чому ні? Каже, в що мені пограти? Кажи. Я кажу, що? він мені каже, ні, неправильно. Що відбувається? Вона занадто репетитивна. Що значить репетитивна? Чому ти так думаєш? Повторабельний. Класна типу. гра. Ти бачив, які я ще на бабки підняла на казино там? На автомат? На фільм? Ну то зараз прийдеться на нову їх збирати. Ось в чим справа. Так, Елікс, запрошаю. Ти в жопу. Ну, мене просто как любиш. подовжи Якби поглядеть. якась Вообще. гарненька дівчинка тобі сказала: Едмін, ну пошли со мною поіграти, пожалуйста, в Little Company. Ти б такий, да-да-да-да-да-да. Пошли, пошли, А ви вже пошли. катались на А машині? тут я сижу така, і ти такий, ну... На якої машині? Тут така хіба машина є? Вроді да. Забнули. Так, до речі, І я мапа бачила там якусь нова. машину. Я не Для можу машини. під'єднатися до тебе. Не бачу. Я колись дивилась якийсь стрім, якийсь чоловічок грав, то в них була машина. Може то мод? Да выпустите меня с этой... С этого компьютера, что такое? О. Так, ну давай я запрошу. Ну, просто я бачу, що ти долучалася. Ну, А я питалась долучатися, але в мене щось не виходить. я тебе бачу. Дивно. Выпустить меня отсюда! О, Ну, апошній час, мені подається, все ж таки криху менее кліпов було. Замуться. Все, а ти зам'ютишся? да. Угу. А чого Велікс пішов на pornhub.com? Що? Так мене вже просить одна і відмовляюсь, бо я не під каблуком. Так я не вважаю себе дівчиною. Ну, ми певно глядели криху болей по часу. Колькі ми кліпи глядели? Ну, просто апошній раз було разом з усією компанією. З Максом, з Ксю, з Кирилом. Що ви то глядели? Подається 2 години глядели. Ну, кліпів було поболей накопилося. Та блядь, чого я не можу виграти? Побач ключик я склав, капту, коли що скидать. Неудача. А я тут одну виграв за 200, можна і передати? Гэта было 10 у ліпені. Easy money. Easy money 1200. Сюда.
Не, ну это не Deep Rock Galactic, потому что тут такая... С подшварами можно хіба що рельовкой биться. Не, ну насамрэч тут тільки з модов є Тут ОГТ. 1200, тут 102. Як його... Rocket Launcher, ну то з модов. Будь ласка. Подшвари його, более чим хапляє їх. Скільки нам надо? Котик, дивись. Просто з ними поводиться 1200, треба. а тут 1700 треба. О, все, є. Можеш заодно носити. Так, добре. Чекай, кульки. Ізі, бо 1000. мені надо в реальній житті піти поіграти. Клепі, напевно, не треба. Ой, а що мовчим? А до якої... Я І ні. Оу, май. А чого він свою ще пальцевосу а штуки не забрав? Ну, тому що він хотів мене забрати. Ну, коротше, я думаю, що я більше схожа на якусь таку, типу, ну... Не підходь! Не, я точно не дівчинка. Ого, що це за змія? Дихте мотка, так само. Блять, бублик хуйовий. Ти не дарма себе. Ну, можливо і так. Ну завожте! Я закуп роблю. Що ти зробив? А я не знаю, як це произошло. Це не я. А, вот, отут вот машина примагнічується до цього магніта. Да, додам. Отут. Да. А як її отримати? А я не знаю. Так, летять по пругі. Екіпіюємося. Зараз є ще волки можна набити. Тут ще одна є ця штука. Ну, так я 3 набив на кожного. А, ну просто я забрав, бо я думаю. Раз по 2 гри. Так, ти про вигляд чи просто відчуття? Я про відчуття. Багато слотів. Так, зараз я ще набив Знаєш, людина ліхтаров. може помирати раз по 2 грі просто так. Ті нахуй. Я не просто так помираю взагалі-то, я помираю за щось, ради чогось. У мене є сенс моєї смерті, розумієш? Я коли помираю в будь-якій грі, я помираю, бо я... Він тепер бублик або піздюк, тому що, ну, ти бачив, які він мені руки по цей? Цілий була. Ліхтаров мало не бывает, потому что загинаем там частенько. Я не помирала. Ліхтари просто губляються. так. От, наприклад, сьогодні я помирала через що? Бо я таскала Через залізні гравітацію. штучки в грозу. Тихо, котик, тихо. Я таскала залізні штучки в грозу, я дуже боялася, що мене їбане током, але яка в мене була ціль? В мене була ціль донести ці залізні штучки на наш корабль, щоб заробити більше грошей. Тобто я померла не просто так, я не просто так бігала, така ля-ля-ля-ля-ля-ля, і хоп, впала і померла. Я впала, померла, але в мене була ціль.
Я займаюся саме цим, в принципі. Я не токсик. Я знаю, що Притягніть решту. я солоденький, ти солоденький буду. Ну, подумаєш, пару раз померла просто так. Ну, це ні, взагалі, я ніколи просто так не помираю. У мене завжди є ціль. Бо Ай! Ну і на пока. навошта? я випадково. Так, подлетіла випадково. Я не Ага. випадково. А, промахнулась. Боньк. Так, ну з таким розкладом можна вже брати рідльовки, між іншим. Можна брати ліхтари, можна брати волки. Треба все гарненько поскладати, а то якось так понакидували. Все, полетели. Вы же все забрали? Да, ну, ніби да. Добре. Є ще ліхтарик на подлозі. Що у тебе з обличчям Валі? Ніби накурився. Очі випадають. Вельмой ліхтарой. Не знаю. Хочу подивитися, як не помреш з великим сенсом. Сережа, тільки так. Я піду щось візьму на кухні і вернусь. Добре. Так, що ще? А що? Чому я мені додадено? Пусть музики нема. Дивно. Так, все, я вже тут. Ага, добре. Так, полетели. Кот зайняв місце, буквально кот стрімер. Ну куди? Та він втік, він втік. Він з секунд. А яка є ще нова мапа? Оріон у мене это подається з мода вийде. Тільки Якась Адамант піщана є. така. Дивно. Ну, Єгипет і Оріон гэта з мода. Але інших я нових не бачу.
Где вона? Я Максиму даю спать, кстати. Ну, ладно, полетели знову на Титан, напевно. Тому що на дворі так собі було. І щось від баротравми. Ну, я у баротравми не Ну, гуляв. завтра треба працювати багато. Ну ось, ми зараз десантуємося на Луну і йдемо в будинок і будемо збирати там, тягати його на корабель. Але. Это будет небезпечненько. Тут разные подшварки. Ця машина тільки 400 коштує, недорого. А, яна у шопі набувається. Ну тут така яна нам не потрібна, ці розстої, що у войсті з усім побач. А в будинку Да. навряд чи... Ну, туман тут такий ще. Нічого небезпечного. А, братравы. Ті розстої, що з командою так. Доволі тяжкий він теж. Чи жарт? Блін, будинок, де йомає? Ну заділ було, я звичайно спавнить. Бійом. Де інші інтер'єри? Чому вони не спавняться? Десь 5:30 закінчить. Це не кот. Синий котик. Що це за... Чого ми їх взяти не можемо? Просто бутильки, просто некое сміття. А тепер штянок пропусти. Вистачив на це. Я здолу погляжу, що там окей. А я тут була, наверное, да? Що ж почва розумію, що радів не включив, забився. Я забула, що в мене ліхтарик в руках вибач. Негатив, ти не можеш одночасно керувати субмариною, стріляти з інших гармат, перезаряджаєшся реактори. От це дірки купить. Ну так, так. Логічно. Так, ніяк я далеко заходжу, треба викласти спочатку лут, а потім уже щось інше. Потейкаю і все поламаю. Уже ліхтар на полу розгодавався. А світло з'явилося? А, ти знайшла виключальник? Ну, да, десь був. Сережа каже, що я не знайшла. Ну, треба було його помацати, поки світло не включилось би. Так. Я приходжу отсюда. Медленно затонулось видно. Великс, это ты? Фу, прикольно. Курва!
спрабую з пажарнага выйсця зайсці. Ну, спачуваю Ксю, калі яна сустрэне. Калі хтосьці чуе, там і каманікен уже есть. Так, уже нейкія пачвары павылазілі. Да ё-моё. Не, гэта будзе складана. Цішэй, цішэй, цішэй. Так, і як бы цябе абысці і не зваліцца? Ого, ой. Так, а адкуль я ішоў? З таго боку? Ну, на яго трэба глядзець. Ну, заб'е. Капец. Цішэй, цішэй, цішэй. Я, напэўна, не паспею выйсці. Вось пазаду я ўжо бачу. Ой, рэкзіт, ё-моё. Я, напэўна, памру. Альбо не. О, есть. Ну, раней у нас быў Пітер Грыфін замест гэтага. З усім гучнай музыкай. Зараз прыцягну лут, пагляджу, што там з іншымі нашымі супарцейцамі. Памёрлі. І мне ж трэба час прынесці ўсё. Спадзяюся, сабакаў нема тут ака зараз. Ай-яй-яй. Так. Давай, пошли. Булрыдлёк скласти. Не богато, не богато. Так, глядзім. Великс не рухается, телепортуем. Ухо не рухается, телепортуем. Ну все, полетели. Не, ну яны ж запустили в автопилот, уже было зразумело, что яны померли. Великие рейды? Ну, от пана Рымбаслава. Вот. І яшчэ ад халадка, пэўна, 900. Ачыўка была за 1000. Ну, ад халадку, вядома, Рымбаслава даў. Ну, все равно люрки были. Так,
що, ви... Що, мені щось подалося, ти з науки звалилася, так? Да. Ні. Ні? Ні? Ні. Ні? Ні, тихо. Тихо. Я ж на мапі поглядів. Я ж на мапі поглядів. Іди сюди. Що покоїв ніяких не було. Чув, ти опять свалилась, ти опять свалилась. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Думаєш? Не вмію ходити, і що? І що? Це не я винна, це дебільна гравітація, вона мене тягне до себе. Та ні, стій! С плюс це щось жорстке. Добре. Стій! Я понял. Так, ну що, ходім. Ой, а що за надвор'я? Ти не помер? А чому ти не помер? А на что вы хочете забить? Я випадково. У мяне подозра, Шторм, так, гэта напэўна зноўку навальніца. Вот тут Так, гэта навальніца. Я через телепорт пойду. Я теж. така навальниця. Маланка якая. Це пиздець. Через телепорт хоть все металличные речи скидаются. Да, тут. Так, подарунок, бачу. Горбать нигде. А ось і вийстя. Так, гарбатник треба подалей. Стілити куточок. Пік. Сюди я прийшов. Щось я тут, конечно, не оглядел полностью. Те оглядел. Неужели все поспел оглядеть? А ну як куди мене закине, ну? Оу май. Ти дивись на мене. Ось гэта у вас тут акагуки. Котик, ти тут? За мною хтось іде. А? Гэта Бракен. На яго раз поглянула? Поглянь на яго раз і не гляди болей. О, хто тут? Де ви ще? Ё-моё, а кольки тут как это кубка? Пластиковый. Ксю, ты живая? Ксю! Як звідси вийти? Ходи до меня, тут акалуту багато. Так у мене руки зайняті, я знаю, що там А. багато. Я вас звала, щоб ви тут позабирали. Ну кудись. Да ё-моё! Тут з'їли цього А шо я не отшипится? Велікса. Мы уже... Тякай там, як на голову зараз причепится. Як звідси вийти? Я вихід не А шо... знаю. Поглянь разок на Бракена.
Хутко. Та я вже А у мене фул поправила. інвентар вже. Да ё-моё, капец. І качку яще. Так, туди треба тякати. Боже, ну ми зараз, напевно, весь лут згубимо. Ну, мовчимо. А, що, не отсюда прийшов? Ні, то не я. А що з Бракіном сталося? Що це таке? Хули він не отчапляється? Ага, щалкун ще. Машалі тепер. О, де я? Бы не критоваться. Ну капец, теперь с шелкуна исти. Тень. С горы. Коли зараз позаду буде Бракен. Да ну не! Тамака просто не пройти. Треба шукати інший виїзд. Забув. Блядь, ти хто такий мужик? Блядь. Блядь, бублик хуёвый. Нет. Як і мені бікати. Що? Капець. Я сейчас вам твердо покажу. Ой, это... Ой. Не, ну полетели. Ну, полетіли. О боже, це якось дуже жорстко. Бракен який дурний став. Він щось не утякав. Ну він не втікав, я ж кажу. Я навіть коли перший раз це бігла до Велікса і кричала, що заді мене хтось іде, я на нього один раз подивилась, розвернулась, побігла в сторону, ну, назад. Ну треба отримлюватися, як уже кожний по разу поглядя. Де у нас виключальник? Що з ним робить? Хто сховав виключальник? Я тепер КХВ. Не знаю. Е, А що це таке? А, це батарейка. Нічого не бачу. А де що це ліхтари? таке? О, Давай шукай. ну ось хтось сховав виключальник. І ось ложик не пересовується. Що я взяла рацію? А нічого не пересовується. А, я не то я роблю. Ідея.
Нема. Сергій, де виключатель сховав? Самі сховали і самі знайти не можуть. Ми сховали, я нічого. Я Я? один раз щось пробувала пересунути, в мене не вийшло, я вже нічого не трогала. Ну іде він. Іди, класно. Ні. Немагчыма шуцемры. Екстрені відключення, каже Сергій. Ти його просунув? А, о, знайшов. О, Так, що по надвор'ю? Ой, так. О, звичайно, на дворі, але у нас один день, каб дві істини збирати. пиздець. Казино. Ну тільки за яку кошти виживаємо, отримлюється. Так, ой. Я ще строгую жабку Евелікса. О, ти мені на обличчя сів. Це як тобі не стидно, то ти бачив, яка в нього цей? Поближче давай. Вон, дивись. Диви, яка. Що ти? Я не знаю, чому Сергію не подобаються ці костюмчики, мені здається, що це прям класно. А мені твою жопку потрогали. Головне ж бупси. Ну, бупси то само собою, но подивись на цю жопку. Що? Ти що таке? Де ти вже? Тут тільки на сходах одразу убачиш. Гарбуз? О май. О боже. Ага. А як? Просто проходить мимо, да? Ну, яно не вирваний. сканеться, як почвара. Мабуть, він пізніше активується. Я одразу на фаєр пішов. Радіо хтось взяв? А, у мене розладована рація. Ладно, Блін. без сенсу. Люди, подарунок. І вже одразу почварено, що... Дивного. Яке ти завжди все? Ё-моё. А лут где? Только ж на фабриці, звичайно, купа луту. О, пердушка. Люди.
Эй ты, пастка. Небагато поколь. Можно выключить, напевно, так. Так, забанили і невядома чому. Мне падавалася там на невялічкі тэрмін, але Фоксик казала, што ўсё ж таки даўжэй. Я уже зноўку забыўся, на які тэрмін Фоксик. На паўгады ці колькі? Цяпер можна. Незразумела з этой фабрикой. Турурум. О, Ферекзит. О. Ой, це не ти. Це ти чи це не ти був? Гэта я уже вырыхтаваўся цябе біць. А ты можешь перестать танчить, а то у меня ее подозрюю. А, ну ладно. Все, добро. Я сейчас иду. Не хочешь разбанивать? Ну, это мопеда. Я б не заходил в это FireExit, щиро кажучи. А, да? Ага. Там ще два один біля одного. Ага. Не знаю, який з них правдивий. Ну, один біля одного. Ну я через Fire заходив, і він далі зовсім не тут. Вона цей померла, вона впала. Ага. Зразу. На першому цьому. А що ви пишете? Я вже забувся, що я казав. Поворот. Ну. Божух, на досюль голоси інші. Нате, 1600! Мяне з усіх бакоў Ксюша размаўляе 1700. Дзесьці вось гэты дзіврукі крочыць. Ну ён тут... А, во, ён тамака. Ну. Там був? О. Чекай, каблук. Ага. Вось Fire, а вось... Вось галоўнае. Ну я не багата выцягнуў, вось што праблема. Мене два луки. Яшчэ адзін. Ну вось, можешь паглядзець, дзе сапраўдны Fire. Давай. Зусім у іншым месцы. Ага, да. Ну дзіўна цераз тое, што Манекен. па наладах павінна быць два фейкавых Fire з двумя адсоткамі шаніцу, а болей за два наогул не павінна быць. А от вона в началі одразу два, бачив? Альбо, мабуть, 3 я ўсё ж таки пакінуў з адным адсоткам. Ой, а може скинуть чи що? Так. Скидаю весь гэты чат. Опа. Робот полетел. Шо? Робот-пылесос. А, вони літають, да. То есть по луту там тяжко... машин. Да, лута мало. Ну. Там є машина, якщо на ній кататися, він за тобою літає на цьому. Угу.
Ну я хиви що робіть? Не знаю. Подшвар до сраки. Просто з усіх боків подшвара. Там, де Ой-ой. Ой, це зря. Це Мінус тригер. за дверима почуваю. Ну чомусь Не цього... можуть двері відкриті? Ну насамрэч повинен був відчинити. Вони там якісь потріскані. Ну добре, що гэтага не робіць. А, у мяне ўжо хутка ліхтар высадзіцца. Ці проблеми. Ай, Бракен. Ой, Да ёмы. Да не... Ну отчепись ты. Поглянь на его разок. А! Капец, капец. Привіт, привіт, котик. Вітанки. Ну, зато ён бачыць я вот бачу. I'm get out. Позаду, позаду. Лут! Лут! Ну ё-моё! Ну куди? Додому. Як я учора кричав: Лут! Лут! О, коробот. О, мені здається, це може додому їдемо? Да, Може? нехай лут притягне. Можна з вами піти? Звичайно можна, боже, ти що? Треба. Звісно можна. Треба з нами піти. Едмін хоче з нами у Вальхейм. А, у Вальхейм? Ну можна, можна. Угу. Я уж подумав, хтось ще у літалку хоче. Ух, який букс. Ніхто не хоче. Я передали. Ось, лут, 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 бачиш, лут, лут. О, знайшов. А він на стрімі в когось сидить, не бачу, він читер. Мені. Робот робить. Ні, холєри собі. Тобто ти зі мною не хочеш пограти, ти хочеш просто... Ти хочеш просто цей? Дивись, як я помираю. От такі в мене друзі виходять. От такі от мене друзі. Що то було, я не знаю. Я не знаю, Едмін, не питай мене, я без поняття. Оля, я ще знайти треба. А чашечку забув, вернись, чашечка. Чашечку забув, чашечку. Бачу там какую. Ну дивно через то, що по наладах повинно бути. Ладно. Так, твоє тіло. Шалить там бомбардировку. Бомбос пішов. Якісь діти плачуть, що за звуки? Страшно вирубати. Двері, залі, двері відкрились. Все, йдіть додому. Oh no. Oh no, oh no. О, ну, туди. Так, бейте всі сюди. Aren't you the guy who tried
Ну, О, все, ні. знову у справу твої лапки зараз пойдуть. Котик, зайди до мене на стрім, подивись. Зараз. А, о, як розлягся. Покажу. Кубочек. Ну, кубочек, не, я ж не все брал. Ще таку булку. Так. Ну, з Богом. Погано. Не мои? Шкарпетки? А, трусики. А что такое? Почему я пердушку не могу забрать? Щось мені не везе. Ну, бубочка. Йобен-бобен. Я обосралась. Да мы чуем. Хто це Доволі капає? міцно Як це? Ну ты ж кажешь, что обосрался. Що? Ой, 200. Так, все. Контроль. Скрали пердушку. Музыка не програет. No! Оу. Да, блядь, щось не везе сьогодні. Пиздец. А релевку нельга. Ты самое. Все, что набывается, нельга гэмблить. Ну, будь ласка. О, пердушка застається з нами. А, є ще челюсті. Тримай. Не пихайтесь. Где музыка? Славним розмовляє твоя совість. Та ні, це кіт і Евелікс. Опа. Опа! Сюда. Ну, ладно, якщо ж так везе. Ну ні, ну ні, ну ні. Блін, я так багато виграла минулого разу, мені здається, я просто використала всю свою удачу. Вдягну маску, то... А я, до речі, не знаю, чи вона тут працює. Ну ні. А что за звуки дивные? Что? А, Ксюм... Капец. No way. Все використала маску. Гемблим, Ксю.
Це срака. Маска, и она переутворяя на мимика. Но на компании она просто забивает. Да не, я мог холі шит зробити. Курва. Да ты ж холера. Ну третий раз не буду. 1200. Не. А кольки у нас квота? Не знаю. А, еще есть. Знову нагемблили. Там Так, що у нас по рештунку? У нас, подається, жодної попруги не зосталося. Угу. Замовив. І ще волки, напевно, понабивати. Чи ні? Да поможи попруги притягнуть. Потому что их нельга одночасово некалькі брать. Так, ну, насамрэч, напэўна, хапляю ўсяго, можна ляцець. Кіт пішов спати. О, що? Кіт пішов спати, кажу. А, Що ми... каточок твой? Ай, ой, що? Що? Виграли я. Я думала, ви все програли. Ні, я догемблю. Ми обіграли казино. Ладно, полетели на район.
Що ти робиш? О, Фоксі, він щось з кіришками. А що ти робиш? Кому треба попруга у шефі? Мирить. Треба піти спати. Я вже поспала, я днем, можливо, трошки ляжу на годинку посплю. Я буду нормально себе почувати. Ну, плюс-мінус, надіюсь. О, так це ця мапа наче. Чи ні? Не, гэта за Дона ідзе. Ой, это з моду. Ага. Галоўнае вось по правому боку, по левому дадатковая. Можна галоўнае. Задалёка. А я прийшов. Да ё-моё, ну дайте хоть тут такие интерьеры. Я не розумію, чому тыя моди не працюють. Пукалка. Добре. Як кота наїлась, мене в роті ще. Фу. Приємно. Що це таке? Ендспул. Яку штуку знайшла? Так. Даем. Так, бачу все. Настя вигадала. Ну, насамрэч, просто уже набрид гэты інтэр'ер. Він, конечно, цікавий, але є яшчэ моды на дадатковыя інтэр'еры. Таксама цікавыя, але чамусьці нічого не трапляецца. Підкрутка. Одразу підкрутка. Так, ну тут ж я пройшовся, ну. Фуксі, я не ведаю, як тут працює. Яно просто бярэ ўсё ж таки со спису. А куды все поділось? Чому я її не чую? Йохто? Все? Я пакуль жодний пачвар не пачуў, ну як можна было памятаць? О, Все? це я вийшла. А, добре. Угу. Я вже подумав, ніяк померла. Ніяким чином. Який туман жорсткий. Hello. Алло, ти де? Що? А, о, вітанки. Це ти? Так.
У мене якась указка є. Тут десь Fire Exit є. Ага. На Fire Exit тут 4 предмети. Ну, коли що, міміки не можуть тримати у руках речі. На жаль, є ще такого моду нема. А. А хто? Хто глядить? Ну, сиротка точку не бачу. А я одного кота знайшов на виході є. Максвелл? Fire Exit. Ти Максвелла знайшов? Що за звуки? Гляну. От я щось обгубився. Ага. Ну так, каточки Щось не таке. покажут. Где? Це щоб з котом грати? Лазер якийсь. Где? Что за магия? Где? Зловлю. Где? Чему оно возникло? Не! Где? О! Знову зникло. Ладно, треба шукати щось. Я тут Так така я був, піду додому, кудись. щось мені стрьомно. Добре. О, фен. Ого, що це за лазер? Ну, просто указка лазерная. Ага, о, пачора з'явилася. Так, треба все це витягнути. А там Так, пусто наче. Листя. Ні, що який мімік? Почвару, коли кажеш, там акадюруки, які. Я просто вже давно по гуках їх розпізнаю. Так. Такое себе, 260. Лектора маль раздаваны. Где мы там ходили? Де вихід? А ось це. Так. Чекай, а где мы ходили? Не тут така. Можна заблукати. М. А, нет, тут только я был. Боже, ну конечно, за это и попробуй, я мальбегче не могу. Ой, что погано. А, во. Так, что делал золотый злиток? Золото. Сюда. Ну забери. О, золото. Боже, ну я ну важить. 106 кило. О, Ксюма Лайчинка тягає рич. Кажу, Ксюма Лайчинка рич Якийсь тягає. підвал. А. Підвал з тупіком, якщо це. Ну, може і такое быть.
А як до Фаєрекзіта добіг? Уволоте, уже коротше. Черв! Що там живе ще, я бачу, чув, я не реготала. А, Гуки червяка были, и он праз пэўны час з зямлі выскакне і ўсё. Ой, блядь, там сзади чудик, сзади чудик. А, увесь лут собрала? Да, да. а де наш корабель? У той бок Туди, в ту якраз сторону. таки. Не туди! Хто побіг? А, Ваня, не туди. Треба, каб ви все ж таки кольори змінили. Туда. Нам ще один залишився. У мяне вельмі цяжкая рэч. Одна. Золоты злітак, нікого яму не аддам. Як котячий смок. Тишиня, собака. Вылазь, я открыла двери. У мяне... Псы. А де наш Капец. Забился об дверь. Я вбила його, так? Била, Ксю, била. А я по дороге золото скинул, Ксю, там золото Я лежит. дуже сильно не хотіла. Вибач, будь ласка, котик, вибач, будь ласка, котик, вибач. Золото, циклонное золото, сапяры. Золотый злиток. Блядь, я... А, о, Які гроші? Беликс, ты уже тут Які такая? гроші? А что, червяк? А Ты- ще ты ще что? лут є? Де лут? Беликс, а что, собака забил, что? Я нікуди не хочу йти. Мені Мгм. здається, що просто якщо я тут одна осталась, я не знаю, як Сильно. подивитися. А як подивитися, чи я в рік ще жив? Чити, де мої чити? Мені треба снім кота. Ага, Велікс теж помер. Все, нам Гроші! Гроши! Ні. А скільки кіт коштує? А, надо было тіло його бекнуть. Что, кольки коштує? Ну, що це таке? Котейка. Я не можу більше. А я не який поїхала. каток? Чи поїхала? Максвелл? Я поїхала, треба було тіло його Ага. забрати. Я ніколи. Ну, от сотні. Я Ну, ніколи Максвелла не продавати, залишалася гэта прожива. ганьба. Максвелла треба... А золото заховувати. шукати треба було. Так, у мене ж золотий Ой, зліток, я його жах. скинув капутик Який шаря жах? і... Який жах? А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах. Сталося то, що сталося. Не будем ни на кого показывать пальцем. Будь Будь ласка, ласка, кот, я правда хочу. апраніте хтось інший колір. Хтось хоч один. Угу. Зараз. Все. О, дякую. Так, я, мабуть, возьму тільки попробу і ліхтар. Все одно з радіо ніхто з вас не бере. Так радіо слот не займає. Яка різниця? Я ну не займаю слот. Под його Ну, я ж кажу, додатковий то йде. яка різниця, що брати чи не брати?
Ну я просто каб надвагі не было. Не бяру рыдлёўку, вось што я меў на ўвазе. Блін. Не ну ўсе на фаер, тады ладно. А з галоўнага паядока больш лута зачапіць. Та ёмае. Што я без святла. Добра, добра. Добра, Фоксі. Грошы, грошы. Ну. Як так грошы пакінули? Вітанки. Там закрит. А, зрозумів. Так, там вже хтось є? Ага. А, ну тоді не буває. Уху. Курки він важить, це жах. О, ключ знайшла. Ага. Це ти? Так. Я вже обісрався. Оксі, ну я ж додаю не поодинки, звичайно. Є ще чогось познаходить, пододавати. А, ой, дарунок не склав. Гроші 300%. Ну, ось додам я ще потім. О! Світло дали. Уключите, верните! Кто выключил? Ну я. Верните светло! Кто там з виключальником тешится? О! Ось так і треба. Господи, я спав. Ну я чиню, ну я просто збираю викладки, а потім оттулю спамповую, покриху додаю. Ну, покриху, а в сенсі одразу некілька. Так, напевно, вже покриху пачвари з'являються. І що ви це за гуки? Йоме. Тут там якось со світлом тішиться.
О, Я гурки. електрик. О, добре. Все, не чапляйте больше той щиток. Я чую, що погано. Я чую щось погане. О, привіт. Typing thumbs up Там emoji. зачинені двері. Oh, a penny. А, до речі, Нікамила, ми ще гуляли у це, як його, у море злодію і у Майнкрафт. Я не веду, що воно так може статися. Майн, да щось не зайшло все ж таки. Розумію, що пісочниця, але ніяк не хапляє ніякий мет, просто... Ну, бля, що робіть? Ну, що? А, ось якраз. Там FireX, де двері зачинені. Це щоб з котом грати? Лазер якийсь. Так, а мне подается, это уже не Юлик сказал. Тут забув вже куди. Альбо я. О, він за нами. Не знаю. Що? Оу, привіт. Оу, вона несе лут. Ой-ой-ой. Ось тут вниз. Так, мне это уже не подобается, щиро кажучи. Мені дуже важко. На сюди. Капець тут катакомби. Ну, ти хоч чуть-чуть пам'ятаєш, що ти був, я якщо заходжу, не заблудилась, я... А, не, все правда. Якщо Ладно, потягнули тяжко. Ой, я. Ну серйозно, уже волод. Не. Та не. Не бач мене. Рака. Дуже тяжко. Где?
Monsters. Та блін, ти думаєш, я не знаю? Ти думаєш, я не знаю, котик? Чё? Там яка собака повзає. Там ще є лут. Ну, собака повзає, кажу. І навошта ти пішла? Згубім лут. Сяді там, ака. Капец. Эликс, живы? Кудись. Это ты? Ау? Эликс, будь ласочка, давай без этого, без спойлеров стрим снайпингу. Ну, криху псує атмосферу хуйні. Так, ну, Фоксі, я додав викладку. Я зрозумів, але просто воно так не цікаво інакше. Добранж, Фоксі. Ну, альбо не добранж. Так. Та йоме. До побачення. Що, пистецько туди? Це було, я навіть не Що це убачив. було? Чи не пистець? Що це було? Я навіть не убачив. Ти убачив, що це? Ні, я не побачив. Капець. Може, Голосуй, якийсь кліп напевно. гляну. А не допоможе там, певно, у полі зору не потрапило та почвара. А, все? А, так уже навіть і час скончився в будь-якому випадку. Там просто щось прилетіло і все з'їло. Мабуть, це той дворецький. Так одне тіло, де друге тіло. Все, немає тіла. От. А де друге? Другий. А, він же ж мене з'їв. Ну, його і не буде. Ой. Що навіть не переключає, вона не веде, як Чого користатися, тільки треба буде навчити. повертається? Може, якщо монстр з'їв, то вона не повертається? Бы не критоваться.
Но Великса ты б не вернула, але. Ти навіть не переключила гульца. Зараз покажем, як це робиться. Я не знаю як. Зараз покажем. Тут є свіч камера. Ну, бачиш, біла кнопка Біла на кнопочка. монітори. А, да. Ось, так ти можеш сачити за гульцами, і той, хто обраний у таргет, той буде того телепортануть. Ось так. Подбери Луцию. Мою попругу... А, во, мою попругу бачу. А шо яно не береться? А шо я нічого брати не можу? О, Нужна я тобі свою А. Вилік вже побіг? угу. Так, теперь-ка я на фаер пойду. Конечно, это неведомо. Можна не на будучні ось Фоксі кидає через Clips TV? Ой, через Clip.Twitch. Ви так само. Ну, на будучню, коли буде можливість. Через таку спосилку, як ви, як Фоксі. То бери такі кліпи. Просто яни у мене хоч з гуками йдуть. Так, ну і що там? Ось просто невідомо щось. З'їли і все. Не. Не треба тебе больше набою. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Зачинено. О, знов когось лицецькі тяжкі. Я не Ліма, дякую за фоллоу. Перше запрошую, вітаночки. Тут така. Штиніна. Так, і так. Ой.
Щось я покуль нікого супортівців не чую. Дивно. О. У мяне ліхтар забагаўся, ён цяпер як абясконцы падаецца. То. Цей. То. Як гранату використовують. Що використовувати? Гранату. Яку гранату? Тут ще якісь поверхні, а тут пусто. Мабуть, сапраўдныя, не влікся. Да, якісь лошадка, і тварі, вона така, не знаю. Гэта вы? Да, ми живі ще. А. А ти живий, да? Тут нічого немає. Ну, я уже луту натягав не блави, так. Ну і навіщо? А ви де всі? Ну, напевно, там на вихід, ну я йду на вихід, подивилась, принесу ту всю фігню додому. Я каля фаєру поскидав шмат луту. Майте на увазі бережки. Фаєр. Це нормальний фаєр? То не фейк? Но я бачив один фейк. Я можу пожертвувати собою, якщо що. І перевірити. Ну ви звонку можете побачити лут. З головного просто вийти. I got a Glock in my round. 17 shot. Так. Розкинуть. Так, ладно, треба вертатися. Я не упомню, что я из этого боку пришел. Та добре, добре. Та я так. Можна у Фоксі потім запитатися. Мінають на ту спосилку виходять. Де? Ти знайшов вихід? Ні. Тікаємо. Ага, ось тепер колектор почав розладовуватися. І що так? І там ж кивачив снайпер. Ну тільки тупиків. Де? Ой, я хз. Де нам? А команда і слешмод, а ти що, вже вирішив стримити? Ти вже давно? Тут почвара знизу бігає, тут знизу прям де ти пригав. Ага. А яка? Не знаю. Дворець якийсь. Ой, Насадий такий. Ой, він тут, блять. Я що він зверху робить? Чи це другий? А, креатор. Ну. Я хв, чи є у тебе дозвол такой використовувати? Ось такої команди можна призначати. Так я нічого не бачу. Альбо менеджинг ролі з ком'юніті, щось таке. Там яка призначати. Де? Як звідси вийти?
Ошалеть! Ён на шапу заповз! Мені лут був! Ну, зато мы ведаем, що забойцы гэта дворецкі. Влава, ти де? Ой, Що це таке? Що це таке? тут пригає, він біля мене, якщо. Він прям піді мною. що Забойство тут розкрите. прям знизу Ой, піді мною. ззаді нас теж є один. Він знову Ой. біжить на мене. Ай! Тікай сюди, я не знаю при. Що робити? Робить. Котик помер? Я не знаю, мабуть, ні. Мабуть, да. Не знаю. Бляха, де вихід? Я вихід не можу знайти, я збудую. Він до тебе, він там в темноті якраз на сходах. Так, давайте за им поназираем. Ох ты ж, подшвар, тут такая, ох ты ж. Ой-ой, а уже темно звонку. Ось. Ой, позаду. О, перес. Пістець. Я з'єб. Их два уже. А, як я по... Я не знаю, як тебе спустити. Як тікати? Куди тікати? Забанили, я думаю, там... А, о. Зараз Велик до нас долучится. О. И там... Котик, ти живий? Здорово. Котик. Ну, дворецький каратей з ножом усе ж таки. Він мені Котик. якраз і забив. А Малькаля Він не вище. живий. Він не живий. у мене це подається з мода вийде. Котик. Він показує. Там немає. Там ока стільки Котик, подшвар ти тут? зараз. І між іншим звонку зараз уже темно. Швидко треба лететь буде. Наехали, что можно глядеть за подшвар? А, щось не та посилка. Ну ладно. Ну, гляди, ось такого прикладу. Посилка йде. Да блять, хто мене? Як мене? А, манекен. Що? Піздець, я просто не знала, де вихід, блять. Я бігала вже Я мальдовийся дійшов, але мені ножом затикали. Я пів цього часу ще бігала і просто намагалась знайти її дебільний вихід. Ой, стільки луту. Круто. Капець. О, Боже, все забрали, все забрали. 0-9. А, ну это смерть уже. Zero days. О май гад. Воно. Не зіро, а нуль. Ти що, не знаєш української? 0. Зіро. Можем пострабовать зелено. наши тіли погемблить. Ну, давай, відбувай мене, я готова. Ну, у тебя больше счастливые лапки. Так, тоді пропоную убити кота. А ну, за що? А, Мене. ну так, ладно, треба. Тільки ведаєш що? Треба приземлитися, як це працювало. Давайте я буду по очереді бити, хто перший помре, той і помре. Хто перший помер, той помер. Цікава гульня. Давайте гулять. А почекай, натисни V покуль що на когось з нас. Чому А я ви на знаєте, що барабанах це з їх гри? не збираю? Хтось грав в Outer Wilds? Це з Outer Wilds. Я тільки Такі, Outer коротше, Worlds планети різні. гуляв. Ні, є Outer Wilds, там де на планетах літаєш на цьому. На ракеті. Прикольно, на консолях, прикольно теж. І там є отакі всякі на різних планетах, ти шукаєш по звукам оцих чувачків. В кожного свій інструмент, на якому він грає на своїй планеті.
эту эмотку додали до Фортнайта, потому что тут такого сейчас Фортнайту скрали. Пан Браткас. Це за Outer Worlds. Worlds все ж таки. Ні, Wilds. Wilds, ну. Ну, забивай, якщо. Я готовий. Так. По черзі. Один. Один. А, котик помер. Ну, я не виновата. Вибач, котик. Так, пішов я на Надіюсь, лоточок. твоє тіло принесе нам щастя. Потім мене можна. Просто одразу 0. Боже, його смерть була марна. Це було дуже-дуже марно. А як зробити так, щоб. Ну, не. А, в мене є лопата в руках, а я побігла. О, можна цей. Ай, Вибачте, будь ласка. А скільки це коштує? О. Цікаво. цікаво. Йобан бобан. А чого твоє тіло жити не може? Ти чого не берешся, тіло дебільне? Я його підняла чи ні? Чого його тіло жити не можу? Ну, блядь, ну будь ласка. Та я кинув! Ну я кинув! Ну що це таке? Я все в'їбала. Ще й тепер кота, а не можу. Будь ласка, кіт, давай. Блядь, ой, блядь. Ладно. Я не знаю, що робити. Я не знаю. Тут 2 монетки осталось, я ще їх зараз проіграю і все. Зараз ти на самоліт зайду. А, було б дуже супер. Ну все, получается. Ідіть, здохніть. Не знаю, що робити. Капець його кидає. Я не можу його тіло підняти. Чому? Чому я не можу його підняти? Я не знаю чому, але я не можу це тіло підняти.
Котик, а що мені треба зробити далі? Я все проіграла. Їдемо звідси. Я не знаю, що мені треба робити. О, Боже. Їхати звідси? Я бачу, що Ксюша програла, ну, що перебіться. Так, а, ні, голосувати тут така Я теж нельзя? можу піти убитися, хочете? О, ну. О, ну. Який же? Вибачте, будь Та ласка. правда, правда, що нікому Вибачте, я рад старалась. побачить. Ще раз, з поверненням. Та, ну, що, зробила, що могла. Так, ну. Ні, можна жити. Можна пожити. Ні. Я лишу замову самі. Добре, добре. Може зайти до нас. Хто? Але коли будемо тайник, буде з нами грати. І що? Цей ігрофіл казав, що якщо встигне все оновити, то піде з нами грати. Коли поспієш що? Оновити. Я так розумію, так тобі ж треба оновити, якщо оновити то цей код, що саме хуже з модом. А, так можеш я не... Дискорд? Ну, він ж недовго обновляється. Ну, правда, не знаю, чи мені ще дивиться. Ну, тоді можемо почекати. Давай, може, я в Discord напишу, бо я не впевнена, чи він дивиться. Давай. Ай, де ігрофіл? Баба. Спиш? А, ні, ігрофіл тут. Ти заходи на Discord, там у нас в чаті є котик кидав код, просто нову моду і все, що там обновляти ще треба. I'm чекантом. А, у этой Ти що, мушки ти ее заходиш, конец. ігрофіл? О, да, кстати. Попробуй улучшиться продве. О! Эвеликс, долучися продве до емотки. Чому я п'ю щось? Що це за музикальний інструмент? Ві, натисни просто. Ага. Угу. О, нарешті, я на про це. Так, коротше, ігрофіл, заходь, я піду попіщу. Ага.
Лягай спать, чого ти не спиш? Як, блядь, не можеш? Закрий очі. Отклади нахер свій телефон просто. Ну і що, значить, лежить 2 години без телефону. Сьогодні не буде, ну, певно, ні. Ну, блін, Едмік, ми дуже рідко збираємося в літалку. Тим більше сьогодні нарешті хоч хтось захотів з нами пограти. Хтось просто, ну, і графіл навіть раніше зайшов. На Едмітусю чекає на Вальхейм? Да. Тут в тебе не спить? Та в мене он хлопець хоче спати завтра на роботу. І він не спить. Едміт, ну коли що, у нас там будуть моди на повеличний дропрейт і без обмежування на телепорт. Потому что душка у Вальхейме уже задёбла, я уже шмат нагулял і гульня на ванілі. І знову там окадяв всі купу часу ресурси, воно докучує від мене. Едміт сказав, що він хоче, щоб в мене якийсь троль був. Ну, тролі я ще знайти треба. Ну, це я ж кажу. Ой, графіл. Доброго ранку. Hello. О, вітаночки. І графіл уже в гульні? Угу. А я уже в Дискорді розм'ютився був. Вітанки. Зміняйте кольори. Я тобі напишу в Дискорді, коли ми почнемо. Ну, в плані, я надіюсь, що можливо А як змінити? просто завтра, чи коли ми почнемо раніше, ніж там 3 часа ночі, то я тобі напишу. Вітанки. Не переймайся, я все пам'ятаю. Рад бачити. Плюс-мінус. Так, ну у нас якраз нова сесія, ми Змінить. до 2300, ну ту який-небудь костюм. Боже, яка у мене жопа? От я вам кажу, якби в мене така жопа в реальній житті була, я б тут не сиділа. Ну якраз таки зручно було б сидіти. Ти в раніч, Едміт. А щось, все, і Великсу колір не зміняється. Не то обираєш. Не розумію. А в мене змінився? Так. Мгм. Ось у Великса не зміняється. Поспробуй з лівого боку костюми які. Fish Light Які у вас Blue, бокси? Dragon Black, Які Tuch в Green. тебе букси, графіл? Ти що? Ну, вже костюмів нема Лялечко. прикольно. Дивись, трусить. Поспробуй Fox Blue. 6,80 Не хочу. Угу. Хіба що перезайти може. Ну, хв. Ну, нехай тоді і графіл Ну, може- змінять. Графіл зміні, будь ласка, Ну, комент. просто вдягни якийсь цей Угу. костюм. Да що, чому воно не працює? Чому тільки у нас Fox? Так, я вже є. Ну, просто воно не змінилося. Чому у нас тільки все зміняється? Fox Blue і або щось інше. Чому все не зміняється? Ну ладно. Так. Ну, у нас нічого нема. Полетели на фоус, почнем з його. Что не успевает? Дем. Витанушки не дома кот. Золонар, тебе на дуэль выкликали.
Ксю, тобі норм? Мені нормально. Зрозумів. Ходім. А це клішнік ацепт. Дуель на цукерки, певно. Напевно, не поспієш там як 50 секунд. Клішнік ацепт. Хтось його випадково переможе і отримає цукерки з нагород. Прикольно. Ай-яй-яй-яй-яй. О, добро. Ой, Ой. Так, где остальные? А, остальные есть. Ну, заходь, я, напевно, на фаер пойду. А, во, Ксю крадеться через мост, я зрозумів тактику. Ну, ходите на галоны, а я у фаер пошел. Мняу, мняу. О, какой ты интерьер. О, тут генераторів. Так, их... Зачинено, серйозно. Ключі у мене тут валяються. Ну, справа в тим, що у мене амаль усё зачинено. А, у мене усё зачинено. Я не можу пройти, а тут такого 8 до 5 шот. Знизу? Що? Я через это зайшов, через фаєр. Блін, а де ми? А ви через галони зайшли. Ладно, отрымливается, я так само на галони пішов. У меня вариантов нема. Ой-ой-ой-ой-ой. Я потраплю по кнопке. А. Эма. Давай, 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 Амаль, Амаль. Ладно. А на що я сюди, до речі, притягнув рухаєк? Ну так. Перші сотні. Де ти там? Ключі. А через оцей тут смок. Коротше, зараз покажу де. Блять, де я є? Ну там у мене десь Ага. побач смок був, я чув через стіни. Бачу. О-о. Ой, я з котиком знайшла. Ага. Ну, я был вымышленный прийти на галоны, потому что... Там академія. А, ну, між іншим, це треба. Так, я зараз смок виключу. О, єсть. Є ще один, яма. Steam Leak. Ну тут везде тупики. Ні, отут зліва є проход. Ось сюди. Отут є прохід якийсь. Я там лута трохи знайшов тут. О, відчиняй ці двері, це якраз треба. Бо у гэтых У нас цей печеру знайшли. Но яны заўсёды пазначаныя блакітным ліхтаром. О, туалетная папера. І там ключа. Моторчик, каб видаліць неактыўных карыстачоў. Це щось бігає, ти чуєш? А навошта? Чи я вже бігала? Ну зараз просто сярод каточку всех, хто більш-менш актыўнасць праяўляў.
блін. Глибокі, глибокі. Щось заблукало. Я знайшов качечку, не кролик. Та вони щось Я- знаходять, я тільки положив. Ну, я хв, куди я далі пройшов. Хіба що проплив, але я ризикувати так не хочу. Ну, тут таки я був. Інфомат, там заборонена магія. Тут зробили перехід, і там далі є перехід. Я не пам'ятаю, чи Сізіфа зараз працює. Я повертаюся великонога за ці Сізіфуси і так Де? далі. Ми тут, таки, покуль відтягнемо до ліфту речі. А тут ліфт. А там в печерах ще проходи є деякі. А ти пропливав хіба ж чи що? Да, проплив там. А, Там є місця багато А ще. я не можу тут па. А, я десь ключ викинув, ладно. да, вже не треба їм напевно. Тут, якщо там всюди тупік, а печери отут. А може Ага. не тупік. А, вон, так бачу. Тут наліво, потім направо. І тут десь. Так, треба тривалося відшакатися, то потоніте ж. Як тут плавати? Власть. Надо голову нагнуть вниз і контрол. А, это не Discord, это гульнявый войс. Тут таке вельми файне это проксиміте. Шо? Пропливаєте? Йоме, а що я вискакнути не можу? Прохід є, ну я в першому. Мені подається, Ксю криху потонула. Тільки чому кривяту так з'явилося? Потонула, да. Ой, що збила. Віко збила. Алло. А? Там що з'їла, бляний монстр якийсь. Я не чув ніяких що. Не бачила, я тільки що проплив була. Ну погодь. Ні, ну я нахудший за все потонула. А це позаду тебе щось. Позаду тебе. Вау, що це таке? О, тут гітара є. Встановить. Да ё-моё, я его не в прорву скинуть. Это гульня, я ж кажу. Що це таке? Но гэта пачвара, якая калі... Ну хтось там казав, що гэта пачвара, якую калі не лашчыць, ператварыцца... Не ператварайся! Холера, ну гэта ГГ. Вау, що там? Гэта вось гэтая пачвара, яна зараз ператварыцца і ўсіх пазабівае. Капец. Що не чуєте? Давай ти знак один дам. Блядь. Тікай сюди, я не знаю при. Я покуль сховався. Дякую. Десь під землею під нами. Ми щось заблукали чи ні? О, тут є. А що за двері? Що? Проходить. А ключу у тебя нема, так? Щось горить чи що? Ключу ж нема у тебя? А, ключа нема, блін, ключа. Наче є.
Есть? Что? Теж. Чого вийти нема, тільки через эту почварену. А я тут якраз знайшов 2 знака тут. Ага. Піде це все? Ну, рихтуйся до бойки, тому що... Прийдеться, напевно, через яє йти. Блядь. Хм. О, тут цей. Що? А, Така ще штука. $20 мало. Ой, це що таке? Лера, двуручная лутина. У мене вже нема слотів. Ой, а і тут вже вечір. А, у нас ще ж третій є. Він живий там хоч? Ну, ігрофіл, напевно, речі притягнув. Тому я сумніваюся, що він сюди хутко достався, відхудший за все. Дякую, волос. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там щось спригає, ти бачиш? Ну, напевно, вітає почварена. А, во, я не. Ну, я ХВ, варіантів ніяк нема. Слизь приползла. Ой-ой. Пес. О, Во. привіт, котик. Де? Що робити, який сенс гри? Сенс гри бігать по локації, шукати лут, приносити його на базу, продавати його, потім збирати за гроші. Согласуйте? І Графілчика. все. І купувати всякі штуки, там рації, всякі Я ще прикольні технічні ніштяки. приколи знайшов, хвилинку. Так що всередині біграфіла, а в нього нічого немає. Що? Ага. Так, это шоу контент пошел, то есть осторожно. У нього тільки хвостик, до речі, Сам всередині блистить. є. У нього в дубці хвостик, зайшов? і він видно Що зробив? всередині. А, бляха. Ні, стало гірше. Мідпак заяць. Кролик. Так, ігрофіл стриму додав. Він же стримить чи ні? Ні? Не Ні, стримить. не знаю. Warning, the autopilot ship will leave at midnight. І хто ще не проголосував? Я вже проголосувала. Сенсі. Я теж наче. А вони все? Бляха, А, сумно. ну все, я зрозумів. Треба було просканувати эту почвару. Як? Опять про її. ПК є? Ай. Хоч якийсь лут врятував. Ну так. Зло, що я затримався з технічними ішосами. Ну, насамрэч мы такого-то уже виконали.
бачите, ті квоти, яку ми маємо виконувати, то ми маємо принести не менше грошей, ніж що от лишиться квот. Нас просто невядомая пачвара з'ела. Ой, Хавы я як з ёй змагацца? я тебе зараз бить буду. Резинкой. Ой, ой. Добра, Зонар. Рада був бачити. Доброго відпочинку. Тихої ночі. Так. Погли. Ага. Кто со мной шел? Где я? Ну ладно, я поехал. Куди ви? Я з вами. Да ё-моё, я ось чекав. А, Та на чого я спустився? ну так, так само. Того юзера. Ну я так у перший раз так само зробив. Зміна в тумані, не ходи по туману. Ну я прибрав той туман. А, все добре. Але фейра? Я знайшов ключа. Добре. Тут щиток є в підвалі. Темно-то як. Амін-то кольки. Як це? Що пояс? Давай так все. Я хочу пінки. Що, нічого немає? Нема. Нічого нема? Ну, ніяк не можу знайти це. О! О, Що нашла. знайшла? Є. Так, ну щось хуйню я знайшла. Ладно, була. Тут якось пизда. Я... Ні, знову коготе лайно! Капець! Капець! О, всі помилки. Я хавай. Треба було просканувати її. Капець. Як її змагатися? Я помру. Там це... У Елікса, напевно, флешбеки. Тут великий бум. На весь екран, до якого вона взагалі не мала ніяк торкатися. А, бачите, ті квоти, яку ми маємо виконувати. Я не бачу копіграфію у стрімі. А з ким я туди розмовляю? Не знаю. Warning, the autopilot will leave at midnight. Зато безпечно.
Там чиєсь тіло? Що за звуки? О, я знайшов ліфт. А, як же примусь інші інтер'єри з'являться? Мені підозрює, що це інтер'єр з ванільної вольні. Заміновані пусті шахти. І що робити? Щось не підказує, що в этой дірці це просто А сміх. ще її вже мало, наскільки ти бачиш. Денис, тобі готовий, чи ти вже маєш? Вітанки. Да. Здорово. Я не вредна. У тебе були флешбеки, напевно. Чому я вредна? Ага. Ти забираєш мою картошку. Чого ти її забираєш? Це не твоя картошка. Чого це твоя картошка? Я її приготувала, я її купила, тому я... сумніваюся, що він сюди хутко достався, тому що він все голос. Вірус, я її готувала, блядь. А, справжній? Поділився? Ладно, Як же я Яєць немає. Які речі Ігровіл протягнув? Куди? Де? Тут один бовт. Що ти вибираєш? Там один бовт, що там тягнути? Максим, картошку хочемо забрати. Більше речей давайте. Ну ти заказ. А з ким він розмовляє? А рис, а це, коротше, позавчора. Ой-ой-ой-ой. Е, Капець. А тут ця... І він типу такий... Ой-ой. О, Як же вони найобують, я в шоці. А тут що тут? Де тут? Думаю, він може зараз викине лут мені, щоб я поїхав. А що я тобі казав? Я сама в шоку співпав. Я просто вирішила, що я хочу трохи економити гроші, то я щось дуже багато останнім часом трачу. І вирішила вдома поготувати, а не нічого. Гратіл, а що він тобі казав? Вмішують. Я вже 2 дня готую. Вчора рис з овочами. Ну, позавчора, точніше, був рис, а а вчора я картошку зварила. Ігратіл, що він Щас тобі Максим хоче казав? Да купувати йоме. Спочатку казав щось про лут, що я щось мав понести кудись, потім він піднявся і каже: ось тут. Я думаю, зараз мені дасть Ой, це лут, дуже викине круто. і Я б чекаю, теж так тут хотіла такий, зробити, а де я тут? так не вмію Ну, робити, я вже що? пробувала. Зару. Класно, класно. Мимики это золото. Так, полетели на Даманс. Спанчбоб, люди такі гроші місяць живуть. Я б хотіла 15 к вложити на місяць, чесно кажучи, було б заєбісь. Ну як, 5 тисяч на квартиру, плюс 15 к чисто на їжу, наче хто-хто. Пригайте по мосту, пригайте по мосту. Зараз доскочим. Ой, він уже падає. Ой, тут вулик. Тут бджоли. Но это на крайний выпадок. На Новый год. Ага, ага. Ну капец. Угу.
Тамака с паром осторожно. Вентиль не отключить, потому что тамака пастка. Ой-оу. Там у нас даблкіл. Шо? Як уже? Даблкіл в одному місці. На вот губку не пришел. придавила. А. Так Игрофил же ж... Димом. Игрофил же ж угукнул такой, подтвердил, что подшел уж про пастку. Вона теж. Вирішив ризикнуть. Ну, все, я уже не ратую. Не, ну надо так глубоко тамака. Я тут дзвіночок знайшов, більш нічого. Ну я криху луту повитягав. Там тупіки одні. Ага. Тоді треба далі йти. Що з ФПСами? Тупик. Хербатник є. Ой. Там чай пить. Ага. Да ё-моё, и тут такой тупик. И тамака, но... ну тут таке є ще фаєр на Адамасі. А, чекай, ще тут таке не глядели. Чи глядели? А, глядели. Нічого нема. Так, ну тоді вертаюся виносить речі до кораблю і пойду на фаєр. Ага, одноручних речей некалькі. Може з тобою? Ну так. У мене рук не хопить. Я не зусім розумію, як на гэтай мапі до кораблю вертатися. Геть! Фу! Холера, їх некалькі! Геть! Отчепися! Отчепися! Фу! Фу! Пойшов отсюда! Оператор знайшов цей. А ну це йшов. Там собака бігає. Собака уже? Да, вон знизу. Я бачив тільки гэтых птахов. Блін, ну... А. Фух, ну це наче не собака.
Не, гэта птахі, на якіх трэба крычаць, але калі яны разам, яны будуць ігнараваць тое, што ты на іх крычыш. А що там ака засталося? Його тіло і все. Ага. Ну, хтосьці можа занесці. Альбо пофігу і йдем на фаєр. Де фаєр? А, ну давай возьмем до фаєра тіло. Ось здесь у той бок. А, А, во. Знайшов. Ой. Опа, а тут є що-то цінне. А ні, ну не зновку ти, ну. Ну што з гэтым лайном рабіць? це воно нянчить? Я хв. У яго назва паядальнік чалавека. Блин. Тут тупик. Тут там тупик. Угу. Нормальный над нами смеется. Ну, калі ён пачне пераўтварацца, я хутка паспрабую соскокнуць у прорву. А ты ўжо выходзь. Я знизу десь. Ага. А тут тупик теж. О, подарунок. Я зачыніў яго за дзвярыма. Окей. Спадзяюся, ён не адчыніць дзверы. Да ну. Ну, між іншым, пакуль я трымаў яго ў руках і заціскаў ЛКМ, як там ака было напісана, ён нічога не рабіў. Ой-ой. О, генератор. Все, давай вытягаем и тякаем отсюда. Окей. Не, ён адкрыл дзверы. Ти ж. Якісь прям супер такі от. Чекай! Прям Яка Ну, страшна чую, квартира. квартири дорожчі. Я можу собі дозволити дорожчу квартиру, але я не хочу, бо от рік я на ній поживу там, а далі що? А вдруг я не буду заробляти там ті гроші, щоб жити далі на цій квартирі і так далі. І от в мене завжди такі думки в О май голові. гад. Тому якісь такі от штуки я завжди стараюся якось О май гад. економніше. У мене в сім'ї одні алкоголіки і А я- шизофреніки, тому я ця. що сказати про себе. Все, калі што, на М можна міць. Огульне. Що це? Engine. Ти живий є? Хто? Я насправді сміюсь, мене мама Да. дуже хороша. Ти бот, ябаний. Просто дурочка Пизда. мене дуже хороша. Ну, гэта ГГ. Ці ні? Теж кожен місяць Треба практично було ми втрачаємо більше, ніж заробляємо. тягати ту подшвару далей. Це О, розкажіть, Я заробляла молодший. просто набагато більше, і зараз, типу, і раніше я витрачала лічно набагато менше, ніж заробляла. Все, на М, калі што, можна зам'ютіцца. Що розділа?
ну ти ж кажеш обосрався. Так, ну і що? Може ми просто Так, полетимо? так, Бо тому що мені здається, А як? вже не вийде. Ні, ну треба, щоб він рятувався. Це повний пиздець. Ми ж служили. О, я цю кімнату пам'ятаю. Ну, я так зрозумів, у этого ман-ітера треба тримати. О! Молодчинка. Треба тримати у руце і затискати ЛКМ. Капець, Ні, не капець. готується. Ну, Це треш. Так. То я ще треш. Йому треба пробігти через золото і через гэту птаху. А птахи вже на топом. Боже, він вже зараз на пастку злетить. О, ти поглянь, Ксю витягнув. Ксю, тебе ратую. Їж ти гони мене. Мені здається, Жерти його, не мене. Навіщо він сюди вертається? Там колод ніякий застався. Ой, Бракен. Ну, так ж не завжди виходить Спанч Боб, не завжди все йде по плану. Может би тут, конечно, допомог би. О, болото, серйозно? Да поможи по пругі потягнути. Так, як хотів, щоб вона працювала я. Але гра була не в курсі, що в мене Linux. Ха. Я була не в курсі, що в мене Linux. Немає. О, є. Стрьомний був звук. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну і все. Ти може просто поїдемо, я ж кажу, там хоч якийсь лут є. Ну, треба, щоб хтось і вижив. Нормальний, ну, може це вихід? Інакше ми згубимо лут. Стіна. Так, а він хіба не вижив, ми навіть, ну, типу, чому ви ще там? Його на пошні живе. Ну, Но... Коли він буде поза кораблем, не на кораблю, і корабель полетить, ми все одно все згубимо. Ого. я думав, Ага. що це так не працює, Ні, тому що ні. якщо ми цей, а він... да, якісь два шарика. Hello! Ось це майстер кайтингу. Ну, ти задоджив всі атаки, бачиш? Ага. Ой, а зараз... Ні. Капець. Ну, Амаль. Ну, це було дуже, за дуже класно, насправді. Ну ти так кайтів моцно. Моя повага. Що? Ну, кайтів ти вельми моцно. Ага. Блін. Ну той телепорт 2 рази забіг. Ну, ухилявся довго, так. Так, я хочу почитати про гэтага ман-ітера. А, ну ми померли. Там щось повернувся, там якась фігня. Ми всі проіграли. Так, бестиарі. You have 0 days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building. Які мантикойли він мені видав? Ти що, дурне? Ман. Я не хочу мені довідку видавати. Він на мантикойлу видає. Так, ну треба забиватися і все, на нове починати. Ми вже нічого не зробимо.
Може, ми ще щось можемо знайти? А що? Та сама мапа? Елікс, а що на що я написав? Так я ж кажу, забиватися треба. Ага. Ну, я ще думала, може, ми ще не зможемо щось знайти, але після того, як я це сказала, я вмерла за тобою. Так яка розниця? Нульовий день, уже все. Ми як на орбіту вийдемо, нас одразу звольнять. Приголосую. Сюди. Що там? Лут? Ого, тут склад. Не бий мене. Мне подается, хлопцы не зрозумели, что мы помираем. Handful. Так, навіть якщо ми зараз понесемо це весь лут і там закриється ця квота, ми все рівно програємо? Справа в тим, що як тільки, термін вийшов, як тільки ми вийдемо на орбіту, нас одразу звольнять. Тому що продаватися треба на нульовий день. Одразу летіти на компанію, але у нас нічого не було, тому що ми померли. Розподіляти, не бачу цієї менюшки. Зник. Какое меню? Так, а що за конфіг меню? О. О, уже от подшвари я. А, тільки та, яка на голову ліпиться. Стіна захрасла. О, я чую булі. Обережно тут дві турелі. Булінг. Капець, хтось ці каточка знайшов. Ну, все, корабель уже полетел. Хлопці, а ви не зрозуміли, що Що нульовий сталося? день був? Що? А що сталося? Хлопці, ви не зрозуміли, що ми помираємо? Я. Ні. Нульовий день був, ми вже не могли ніяку квоту виконати. Я ж казав, помираємо. Ага. Я думав, ми вже померли. А чого полетіли? Ну, тому що ми проголосували. Тому що ви як... Померли всі. Так. Ну, ми ж все одно, ми якби на орбіту вийшли, ми ось сюди полетіли. Ага. Як ти говориш в космосі? У меня не было поветра. Так, костюмчик мой. Ай, ой. Ну, просто нулевый день был, и тому... Хто мене This is your пхає? very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract. І все одно продавати не було чого. Make yourself at home. Не було сенсу грати, бо ми б не виграли ніяк. You will want to No. check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal. We trust you will be a great asset to the Ну, great asset. Great asset. Ілікс, а до чого ти там у Стімі писав? Не зрозумів. Що? У Стімі повідомлення були. Тебе. Я не писав, наче. А мені? Ну, писав 3.20 чомусь. Щось Steam залагав у нас Ctrl-V, Ctrl-C. А. Зрозумів. Так,
гэта у нас марш. Тут такі шмат гэтых фаер-экзітаў. Я пайшоў на Два. які-небудзь фаер. Герметник, подарунок. Ага. Ось так одразу. Ага. Блін, я думаю, щось не так, я... Хто бігає? Хтось бігає. Я тільки пиво знайшов там зліва. Калі што, тут такі галоўны ўваход. О, нормально. Ти-ди. Они бабулец! Опа, Бабулец! якийсь фаєр-екзит є, він фейковий чи ні? Ну, на марч до холери фаер-екзиту, тому ХВ. Іще один? Іще один. Ну, гэта марч. Тут такое можа быць. Але, хто яго ведае? Ти живий? Так. О, Так і 10 турелі. Они бабулец! Они бабулец! в тебе в спині ще одна турель. Ладно, якщо я кудись буду бігти, я кудись побігу, правильно? Що 10 турелі? Який за один угол Ні. А тут не сховався і позаду Та нахуй. тут. О, Ксюха Ерегі знайшла яще один. О, да. І кажу, що їх тут кошмат. А я цього не бачу фаєр-екзита, я бачу два інших. А ні, це я бачу. Точно. Ну, принаймні, 2-3 Ще йо. раніше. Блін, я завжди забуваю, що Максим робить А я раніше. йду такий біля тебе, десь там чую, стріляю щось, ну, просто при цей. Причому. Ага, Ого. ага. І графіл витягнув Мгм, эту ну, так. чорну на висті. Окей. Ага. Штука не працює, поки вона застрягла в металі. Просто не можна трогати метал. Так воно не привик. Хтось живий? Я жива. Я. Та я жива, господи. Ладно. Коротше, де вийде і нічого не трогай. Зараз покажу. Не трогай метал. Воно так вийшло. Якщо взяти метал, то походу воно вирветься. Пизда. А мені подається, я наоборот Можна звонку наступати, помираю. воно безобідно, воно так застрягло.
Зараз вам виросте Ой, все булочка, в давай я тебе звільню. Ні. Ні! У нас Тікай, немає тікай. лопати. Не треба. Ладно. Ні, ну насамрэч мне падаецца, яно просто памірае звонку. У мяне яна памёрла адлюстроўваецца гэтая пачвара. Да. Я не розумію, блядь, куди тут треба бігти. Зараз вони тут по сходам вниз Якісь підуть, або нас тупик, знайдуть. або нічого. Це ти? Альбо турелі знайдуть. Я, все гаразд. Все добре. О. Інший Боже, метал. де ти щось знаходиш? Фарефіт. А не простей было Я до нічого не мейну? знайшла, абсолютно нічого. Ладно, лучше йти на базу. А де? Десь. Заблукали. А, вон. О, Що, я не Затворю? полетять? Так, ні. от чайник і металічна штука. Це все, що є. Габріель, походу, від турелей помер. О, А де живий. вони їх знайшли? А, Ну, там замет живий, себе живий. мимик. Я теж піду, мене все одно без нічого. Помруть, не жалко. Що ти ще тут б'єшся? Булочка. Булочка каже. О, він іде перестав. Bullets! I need more bullets! I need more bullets! Так, це хтось з мене іздівається, це звук з Дискорда, я знаю. Я знаю. Ну, сука. От як тут можна грати? Як тут можна грати, якщо з тебе здіваються везде, на кожному кроці? Серйозно. Це все-таки Дискорд? Чи ні? Блядь. До побачення. Що? Що сталося? Тут таки шмат сапраўдных на гэтай планеце файрэкзітаў, і ты знайшла менавіта той самы фейкавы. Дивні звуки просто зникли з радарів. Блін. О боже, там просто цей мужик показався, я так думала, хер з ним, піду додому. Боже. Впала чи Бекстермс так працює? А Бекрумсу у нас нема. Я взагалі нічого не могла там знайти. Я заблудилась, блін, ходила 10 разів в одній кімнаті, блін, заходила з різних цих красних дверей, блін, все рівно попадала в одну і ту саму кімнату, ходила там, блудила, пішла назад на базу, потім вернулась знов туди, думала, що ще хтось живий. А я у цемры сталося? папярэдзіў Велікса аб тым, што тут і катурэлі, убачыў адно, у цемры схаваўся за рогам, і тут така пазаду. Зараз мама подивилася. Дай йому буліц. А я чую, що хтось в Дискорді це вот Аніт Мургулець, блін, включає. Ну, гэта я ж я дачакаўся, пакуль ты дайдзеш у цемру. Турелі вбили теж?
Ні, Так. в мене натуральні А, ні. були, я двері знайшла на ті. Мгм. А, Класний от чому ферекзит. воно так. Ну, Ксьо, улічуючи те, що на марш хапляє справжніх фаєр-екзитів, знайшла мінавіто несправдних. Цікава штука, якщо з'їдає Fire Exit, то Боже, То луту не буде, чи що? Еверік, Кетчуп. да? Ой, Тут лагає. дуже страшно, у тебе такі очі. Ущо відлагало. якщо з'їдає Fire Exit, то на радарі більше не відображаються Що? гравець. Ну, між іншим, коли ти глядів, у нас ілюстровувалося ми, Ксьо. Боже, як в тебе? І, Ну. до речі, Не. Ксьо, він щось з цукерочками. Очі дуже випадає. Вось гэтая пачварна, Це якая на дуже галаву стрімно, ляцаецца, мне падаецца, яна звонку памірае проста. У вас яна чамусьці адлюстроўвалася не быццам бы яна рушыцца, а ў мяне яна проста не рушылася, яна памерлая была. Тому є верагодність, що Я, яна напевно, ще памерлая одну була. гру і буду швидко закінчувати, бо в мене Максим, йому треба працювати, я забула. А, Я забула, що цей пісюн у мене ночує. Ага. Набили йому комп'ютер. І все одно тероризуємо. ну аж ти. Не заходь. Йоп. Там кототику все ровно. Бачу фаєр-екзит за стіною. Ці сапраўдний ён? А, ты с ключом. Не надел дышь. Это марш. Тут такое может быть. Капец. Немає. Шлыканая яйка. Так, не повезе вже. Там генератор легко дістати. Уже другий раз от його помираю. Пші. Пші. Да-да. Пші. Що? В тебе предмет в руках, я знаю. Жопа. Не отравливается, Уксу надел бет. Старалась.
Ну це додому. Додому не туди. А, не туди? Сюди. Треба все гарненько поскладати, то якось так. Ау? Я хто? Сюди. Угу. Ага. Зараз всі на мене знайдуть. Ага. Ну, все нормально? Там собака на вулиці бігає велика, не знаю. Тоді я забираю генератор. Тільки я не знаю, ну я там одні Ну, хотілося забрати генератор. Де я не собаку бачу? А, божух не робот. І ти хто причепився? Дронок бачу. Ой-ой-ой-ой-ой. Жорстяка. Як підлетіло. Піздець, до побачення. Відкрий двері, це я! Да-да-да, я бачив. Там метал а крізь як мене стінку було підкинуло? видно. Як мене підкинуло, блін? Що це за пиздець? Ну, і Великий Великий ще робот з живий. ракетами. Піздець, мене тупо підкинуло кудись. Ну він мені допоміг насправді дойти додому, але. Що Він в мене вбив таке, не знаю. собаку. Ого. Я В бачив мене труп на голові собаки. щось сидить. Ого. Нічого. Він говорить. Мабуть, він було забиває? Так, що тут такого у Великса? О, я чую знову какую-то печеру, яку треба на руках тримати. Звуки печери з моду до Облівіона імба. А, що? Оці звуки чеки. Тебе турелі вбили теж? А, відкрий! Та блять! А що? Я в двері забилась! Я в двері забилась! Ну, осторожно треба. А я б яйка забився. Я витягував лут, ось гэта... Чого зразу закривати двері так швидко? Ось гэта яйка на велик день, коли його скидаєш, я думаю, бухає, і мене забило. Я знаю, я вже 1000 раз від цих яєць бляха помирала від Блять, мені познали. Капець. Туйте, хлопці. Но... Великсу, этой почвари, конечно, не пошанцовало. І він яшчэ ў тупіку атрымліваецца, ці не? Чайно велика швидкість.
капець, ці двері з тим ядом, це просто ужасно, типа, ну я розумію, я теж, Да. о, Криху не потратив. Ча? Молодець, молодець. Йо лайфхак, як підсвітити. Через ПКМ можна убачити кавалочок этой штуки. Чудово. Этой балки, на яку скокнуть. Окей. Ну, звичайно, це не раз. А як оці птахи? Вони мене якась коротше, я від собаки тікав, вони мене взяли всі на голову сіли, Тут дофіга віднесли. насправді. Ну, я напевно, шкоду не наносять, просто попришпілені. Можуть Вони мене подкинуть. взяли і про це і підлетіли, Так, можуть. врятували. На, от і допомогчи, мовить. Я вибачаюсь. Да нічого. Та нічого страшного. Типа не підходить до дверей. Ну там, в принципі, типа я машинально назад просто повернулась, підбігла, а ти двері прямо перед носом закрили. Я така, ну. Так, насправді мені треба вже закінчувати, тому дуже дякую вам за ігри. А, ти вже? Дякую. Бо вже майже без 15:04. Дякую. До завтра. Угу. До вечора. О, фотка. Воно випадає. Так. Гарно. Так, всім добра ніч. Гарного Добра ночі, ніч. вечора. Так, а мы на фол полетели тогда. На стінку можна кріпити. Ага. О, Клас. фотка, у якої ти тримаєш фотку? Ага. Ой, це хто четвертий такий? Ой, це наступний уровень. Репортажство. А що ще не вийшло? Ну, типу, вийшла. Но моделька є, обхать нельга. Дивно. Це привид. Ага. Бік, бак, бум. Ой, є-моє. Ну ладно, тоді на фаєр. Ага. Вечорами. Розумів. Ху-ху-ху-ху. Так, треба виносити. Не, де там колись? Кашка. Кого? Мене? Так, ну. Ще одна доручна реч. Хлопці, коли чуєте, я каля FireX складаю речі. Йоме, а де? Де? Йоме. Холера, я заубился. Не, я тут так и не перескокував. Там я.
Где я тут только проходил? Не, это тупик. О, тут ще є цей. А, во. Хлопці, рейчі каля фаєр-екзиту. На випадок, коли помру. О, здорово. І танки. Тут павук, тут АПСД. А я не чую. А, уже чую. Тут у нас павук прямо на вході, в нього гніздо. Мгм. О, ти живий? Ну, я-то живий. Да ну не знал ты. А, ну так, я нас упокаивается, коли в руках тримаешь. Ой, ну чему тебе выкинуть нельга у прорву? Капец. Що ти починаєш? Хлопці, заберите речі каля фаєр-екзиту, я гэтую подшвару скидаю у прорву з собою. У нас в тунелі тільки один вихід. Ой, тікай. Але нюанс. Я ну выскакнула. Я даремно себе у ахвяру принял. Капец. О. Там в тунелі. В тунелях пизда. Там піздець. Шагрієль Та, вийшов із вентиляції, розумієш? Ну а шо, чому я не могу выйти из вентиляции, ну? Я валю, там лота достатньо. Бабе. Я им купу разов сказал про фаєр-екзит, сподіваюся, запам'ятали. Ага. А чому у маски? Ні, коли поки. Ну и гуки тут. Телефон нашов. Выключальный. Ну там шкаля. Як? Нік маєш. А, о, не халер себе. Юликс вышел. Избираю Лутецкие. Впав, ти впав. А, Светлов. А, не была. Лечу в ушко. Знову ачит подхопил. Снег, так. Теперь рука левая. А де? Где у поликлинику? Ага. Кап, кроплі виписали. Ось. Я хз. Куди нам? Капаю періодично. Ніяк так. Воно амаль не болить, сьогодні трохи поболіло. Промив додатково. Прокапав, все повно норм. Єдине, що чувати покуль не вельми добре. Та ми ніяк так. Давай. Ой, гуляемся в Little Company. Была все, але уже пошла почивать. Потому что их хлопец по її ночує, і а четверта йому треба працювати.
Дякую, дякую. Ти живий? Ти поглянь. Нормально все притягнули. А Бджоли. там кашкаля фаєру і напевно я шилу заставив. Пиздець. Що там таке? Вічерс фаєр. Ага. Тихо. А, я маю аватар і все ще тут таке. Що він тут А, стоп, ні, Це не кот. це Це лаги, це це баги. Гріель. Я подумав, що він сюди прийшов. Він подумав, що це мімік. Да ми чуємо. Сьогодні хоч нагуляємося в ляталочку. 5 годин уже. Про, конечно, неяк больше пришпіло було, але ну ще не благо. А речі? Ні, ну хочеш ще щось знайти? Но... Это було дорого. Що це було? Його вбило? Тут є 2 знака. Є 2 знака, можемо їх відпиздити. Бляха, його вбило прямо перед виходом. Ну так, все уже на луку. Немає 2 знаків. Папа. Де знизу? Ну, зараз є ще... Я думав, ти йдеш просто біля входів ще лут принести. Уявляєте, я скукнув з гати почвари у руках. Скукнув з гати почвари у руках у прорву, а я не жива. Report to the company building А. to send А потім я бачу, як ти виходиш із вентиляції. Я пішов. Підозріло. to route the А, pilot to the company building. да не, все норм, ну тут кожен день так. Прочнувся, вийшов з вентиляції. Імпостер по вентиляціям ходить. Так. Яєчко краще залишити. Воно монстрів шотить. Мене шотнуло у минулий раз. Коли я його на глебу Краще скинув. залишити. Мгм. На якому мені везе сьогодні? Куди ти касовий апарат поніс? Може на цьому? Ай, шли лудоманить. Не на цьому. Так, а на кольки там около? Ба. Піздос. Що там? Мінус 99. Да. Да. Да ну! Капец. Ну ладно. О, все чатики гемблить. И мы тут только погемблили. Или не удало. У мене 164 плюс. Но! Дожертвовался.
Ва! Це якісь неправильні автомати. Хтось сок розлив. І томати. Та йома. Ну, в будь-якому випадку кого-то у нас виконане. А штрафують! Та. Нас уже штрафануть на 20%. За що? Ну, у когось з нами нема. Ти можеш прикметити. Так, а вот гэтага прывіда можна сфоткаць ці не? Ой, батарея села. Ё-моё, мы маем... На фоці. Но... Докази А, що? о тим, що привіди існують. Так, у нас... О, 600? Ничего себе. Так, набыть. Шесть прошек набиваю, волки треба чи ні? А хто? Голки? Ну, радіо. Рації. Як продати фотку? А я на нічого не коштує. В этом микропорациями далеко не улетите. Добраніч, Аля, добраніч. Тихої ночі. І... Кладаємо. Альбо добранок, так. Дякую, дякую. Що, полетели? Покуль, напевно, хопить. Да, ці могу рації набити, редльовки. Треба чи ні? Хто раціями користується? Ну, от тим-то і справа. А редльовки? Будеш користуватися? Лопата. Не знаю. А. Я помню рельовки. Гарне слово. Ну ладно, набуду дві. Ага. Я зараз. Угу. Полетели на орбиту, как не со мной, или к самому. Привет, ён улетел. Але обещал вернуться.
Тайм бонус 80. Ну и фотки пошли. Найс. С. А. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. No, целая фотосессия. Це у нас туса. тут. А, я ну скидает. Так, ну на монітор, напевно, не ліпша думка наляпіть. Вона знову прийшла. Блях, воно мене лякає. Ага. А, прилявки. Так, это у нас офенс. А як левел качати? А, но мод не включенный Качаешь на авто. на пропамповку. Ну можно включить потом. А, и он навод не включенный, он выдаленный. Ну, можно додать тогда. У Ксюші штук 7 комірок було предметів. Ячеек. А, это набывается попруга. 10,90 я накаштують, щось такое. А де? У краме набывается. Храм? У краме. Магазин. Стор. А, Стоп. я... Що? Нічого нема. Аж пусто. Це щоб з котом грати? Лазер якийсь. Так, подається, гэта фраза ўжо была на конт лязеру і напэўна ее пачвара. Носатий такий. То носатая. Щось подозрительно.
Може з тобою? О, знайшов тунелі. О, добре. Ага, бачу. Ой, я п'єрдоле. Там пістолет. Позаду крихо... Габела. Здіга. Ксю, я ще з нами. У нас -1. Ага, ну мені щось підказало по криві ось на тих скриньках. Що ти наверху? А, ти ховаєшся? Я просто сховався так. Ага. Забив? Є трішки недорахування. Мабуть, і ні. Великс? Да ну не! Дердлёвка. Ау. Куди я зникла? Це повний пиздець. Не, что голосы? О, качка. И что это? А что это? Что есть нога? А, открой голосы были. Ладно. Что у нас по луту? Що там є? Что это? Угу. Ладно, как хлопцы не чекали. Мы видим это вот. Тут был доступный фаер без этого. Мінус 90. Без дробины. О. Я теперь не у самоте.
Тык-дык, тык-дык, тык-дык. А, рельовку скину. Ну, що на мене. Тільки увага, я ще додаткова. Що він тут? А, стоп, ні. Це наша Гріель. Це не Шираель. О, є ще голоси. За що? Тут міна обережна. Ну, большую часть какой-то уже. В подарунку може прикол бути. Правильно, Із прикол. подарунку може жук вилізти. Заспойлерил все, так? Откуда ты видишь, что у меня гатемот усталеваны? А, та бо вже відкрив. А. Но там не обов'язково жук. О май. Цей фоточки. Уходим. Это Марс. Тут Знаєш, тако... А, і Великс, до речі, королівську бойку видає, що? Щось взяти треба було? Не, это я кажу, у мене на стриму королівську бойку видав. Ну, стрим аватарці, які каточки. Ось тут таке є ще фаєр. Ага.
ФПСами. Кнопка лазерная. Кнопка ловить. Animal bullets! Ай-яй-яй-яй. Animal bullets! Там ее аниму будет. А, де? Но действие тим не Там керує. багато зачинених дверей, і там можна цей реактор витягнути. Ага. Но реактор не треба. Звичайно, у гэтых пакоях штосьці бывае яшчэ, але не. Нічого. Ось аніму будет здесь і тут така. Animal bullets! Animal bullets! Складано тут проскочить. Animal bullets! Animal bullets! Тут тупик. А, так. Animal bullets! Давай, давай. Animal bullets! Ой, ні. Animal bullets! Animal bullets! На пекуліграфіла не чуваць. Є побач. Я заблукав. Я тут така. О. Там якийсь лабіринт, і там пусто всюди. Ага. Ну, тоді сюди. Так, тут я ще не був. Докладні часткою про... Кова. О, фабрика. Тут така ще бутельки є, у мене вже просто слотів нема. Ось на сходах лежать з іншого боку. О, і это, порнхаб лежить. А куди ти? Ну. Я тут. Ну. Возьми ось хорн. Ага. І ось эту штуку. Ну, тепер треба вийти шукати, ми вже далеко від фаєру того. А ліхтар у мене амаль розладувався.
ку-ку. Угу. Ты ё-моё, ось это лабиринт. Шо? А кто? А кто-то куда? Задачі. Так, ліхтар помер. Видатно. А что-то куда телепортануло? Шалеть. Гости. И кто это был? Игрофил Тивеликс. Ё-моё, подшварта кольки. О, вийсти знайшов, божухна. Капец. А, это отрымливается Великс. Неудало телепортнулся. Я его телепортнул ровно у прорву. У меня на ватшаку просто упал. Та як так? Ну, Це страшно. Ну, мы квоту выконали, да. Да, напевно, полетели. Привод не бьется. О, паркан королевскую бойку выведал. От ця от стіна фоток прям дуже вайбово. Блять, Я тікай. Найс. зробив доказ того, что это был привид. А где? А где доказ? Капец. Теперь и доказ привид. Класика. Доказу нема. Сфоткали докази привода і чисто сюжет фільму якогось. Ну. Так, знову марш буде. Через надвор'я. Альбо можем на Египет полететь. Ну-ка, ага. Інтер'єр Єгипту пофіксився? Да жодний інтер'єр не пофіксився, не трапляють. Шахти працюють. А шахты это у меня подозра, что это ванильная. Ванільна? Клас. Вау. Где там хлопцы? Ладно.
Где старый телефон? Что за годинник? О, годинник у Ника. Ну і хто світло виключив? І не виключив. Там два поряд. Що це? Вы те расфаеровые шли, что? Здорово. Танки, не танки. Там якісь два Fire Exit один біля одного. А, ага. Ха, Ё-моё. я. Ага, да. Ладно, тут такого ще зрозуміло. Пан Кіпер, вітанушки, дякую за рейд, вітанушки рейдерам. Як у вас Mountain Blade пройшов? Справа. Ми тут така уляталки. Вмираємо летецькі, вмираємо. Іншим часом смішно, але не завсюди. Хлопцы разошлись кудись. Так, это бок я глядел. А, только почали? Угу. Ну я уперше не гуляв, я тільки криху у другі погулявся. Но я між іншим, перший якраз таки більш за все хвалить. Що це було? Блять. Як подобається перше? Альбо покуль не зрозуміло. Де ж ігрофіл розмовляє? Як туди достатися? Багато. Ага. Ну, я ось з другої частки так само шмат не розумів. Да і зараз насамреч.
Ось крок, калі ўжо трэба нейкае ўласнае каралеўства ствараць, я ось там как раз, ну. Як да гэтага дастацца. Адзін раз, падаецца, ствараў нейкім чынам. Ой, ну што ты пачынаеш? Бяспечная пачвара. Ладно, мабыць, занесці рэчы і злётаць на фаер. Только я... А, ну, непогано. У нас купа модаў наліпленая на гэту ляталку. Свае прышпілыя. Далёка не ванільная гуйня. Ну, з модамі весялей. Вось пачвары могуць галасамі гульцоў размаўляць. Хто там сустракае нас? Черв'як. Ага. Зразумеў. Обережно. Ну, пакуль не чую. А що там у Каявелікс, живи? Ой, божух, я замічений був. А що там у Каявелікс, живи ці, ні? Я зміг ухилитися від хрубака. Якось. Добре. Ну, там рецепт просто. Скидаєш речі і утікаєш. Ага, Велікс помер. Для його... Хтось льотає. Так, я ще не всі речі притягнув, тому я пішов. Окей. Краще побуду тут. Ага. Калі хто не ведае, што такое леталка, гэта здабываем рэчы, прылятаем на нейкую планету, шукаем лут, цягнем на карабель, 3 дні его, каб нацягаць луту на пэўны кошт, каб выканаць квоту, інакш потым звольняць. А звальненне ідзе роўна ў космас, звальняюць. Што, якія гледачы? Чым размова? Кім? Ну що, ляцім атрымліваецца? Ага. А як саме? О, пляшка. Чекай. О, фото існавання прывіда. Яно знікла. Капец. Яно чамусьці ў паветры было. Во! Певно. Привид приніс. Угу. Ні, чекай. А що це? Що це така сфоткана? Каблучки. Гарні. Все, летим продаваться. Эскорт.
місці. Ну, що не те. А, Що це? Які слупи у повітрі? На, все, більше нічого нема. нема. Ну що, квота виконана. Ой. Не реагує. Так. Тор, ліхтарйо. Кульки коштує. Напевно, не хопісь набити телепортер і полетіти на Титан. Мабуть, ми бонус отримаємо, але на Титану все одно не хопить. Ну, мабуть, на рент хопить. О, А у мене в руках нічого нема, не скрадеш. а, ой, я думав, це телепорт туди, Ні, в рандомне місце. ні, це навіть вертать тіло. Ну, він коричневий. У першу чергу. Там ціле місто. Там цивілізація. Маєш на увазі у люки? Там. Ні, А, в скайбоксі. ха. О, я не бачу. О, 550, ну-ка ж. Якраз ровненько хватило на рент. Хай. Один. Що інші інтер'єри? Боник. Лакат.
Ага. Ну ладно, ладно. Ага. Окей. Руки это пиляльки. Гэтую ляльку яшчэ можна шпурляць на Q, але асцярожна, яна можа выбухнуць. Ідзе праходь далей кудись. Боже, не. Що у вас там відбувалося? Контрол пап. Щось контролює. Тихо. Яе можна пачуў, яе можна на Q кідаць, але ёсць шанец, што выбухне. Контрол пад. Тут предмет. Що контрол-пад? Предмет. Вот, крутий. Предмет. А, ну так йо. Ну, за допомогою яго Тут куча нічого речей, які не можна брати в дві руки. Буль. Зачинено. І... Там, коротше, тут наліво, направо, там кухня, там багато кімнати, там є напіток і ще щось. Угу. Право. Так, треба вертатися. Щось подається не в той бок і пишу. Да ну не. Капец. Уху-ху. Кава. Хлопці, хто йо, тякайте з будинку. Терміново виходьте. Бо зараз буде капець. Божух, надівайся. Лера. Дівайся. А, ну, пізніше, Люся. Добре. Ё-моё, я не поспел. Я зараз отшинится. Альбо поспел? Почему двери зашинились? Ох, а шо, а як?
Чому? Ладно, все равно Джестер зараз не схлопнется. Ага. О, Шагрієль живий. Угу. А, Великс ЯХВ як помер. Там конечно вот я. А в будинок заходить я нельзя, там чекаю. Джестер. Ну, мабуть, він уже схлопнувся ЯХВ. А, телепортни Великса. Ізі. Як я це задоджив? Полетели. Я подозрюю, что антиразъяйка, мабуть, помер. Та він щось вибухнув там. А, Хоча вони. Чим ти себе підірвав? Яйко, сподівайка. а, ну я так само загинул. А у меня не отчиняется Люся. А не отчинилась. Що випало? И шо это такое? Ё-моё. М'яч. Ха. М'яч. Ну, напевно, это треба банить тогда. Капец. Ух ты, откуда? Мячик? Ага. А як... А як... В подарунку. А. Просто на його... На стій він тоді... Ага. The fitness Grand Pacing test is a multi-stage aerobic capacity that progressively gets more difficult as it continues. The test is used to measure Тоді треба банить Люсю. Капец. front, back, and forward
У мене друга не залишилися. Я хб откуленно прийшло. Пас. Progressively faster as it continues until the student reaches their max lab score. The pacer test scores combined in the FitnessGram software with scores for muscle strength, endurance, flexibility, and body composition to determine А, так, ліхтар. fitness zone Ай. needs improvement zone. Забаниш, коли ласка. Кого забанити? Да, там як глядач цікавий у дужках. О, дякую, Люся. Щось там працовник, зараз. Щось там як супрацовник одного телеканалу сусідського. Супрацовниця. Ноль. Пас. Ну такое взялося. 4 качечки, да? 4. Це якась пастка. 4 Качина. качки. Вона нас кудись веде. Глядите во всіх кінотеатрах пастка качки. О. А де лут? Дякую, Люся, дякую. А це сама мапа? Чому? І уже хтось розмовляє, ми тільки зайшли в будинок. Ну що, почвари, де ви? Ага. О, це я. Так. Тут лише качки, у мене 2 качки. А уже было такое, что были только каточки. Атрымліваецца, увесь лут будзе менавіта качки. Як продати фотку? Яшчэ качка ее. Кого руки ее? Ладно. За нами потім прийде мама качка. Буде качений бот. Файт. Теорія замову качок. Змови докладні. А. Що? Яка говорю? Що теорія змови? Где ты сходы? Ой, не могу. Я понял. Не знаю. Десь був прохід. Тута. Качка, я вернусь Он по там. тебе. Он там іще качки 3. Ага. Бережна міна. І там 2 біля міни. Ну, это не мина. Ні то міна. А, Далі міна. От тут от міна. І 2 качки. у кого еще есть место?
Тому що я зараз буду вертатися. А якщо відволікти павука? Якого паука? Що? Ігрофіл, ти виліз? Ігрофіл, ти вилетів? У меня интернет отвалился. Ебаного молния. То Ігрофіл одлетів чомусь. А, я в Дискорді один. Ага. oh no. У його просто в один момент усі речі з рук повилітали. Так, чекай, ось сюди. Тут. О. Дається не сюди. Ага, це онлайн. Що? Щось у чаті писало. Веде про своє інтернет-сталкерство. Капець у нас качок. Я не бачу, как діду онлайн був. А чому та англомовна ще по типу англомовна не у бані? А бачили эти что? А! Ха-ха, зрозумів. Та бедаем мы гэтых неоднозначно. Іншим часом горш за Зюпа-3 то. Не подавалось бы куда уже горш. Так, ну треба остатнє качки тягнути. От контента я весь, правда, англомовне. Ага. Поехали. Чому я не ще не у бані? Вічність раптовно перестав виходити годи 2-3 тому. Ага, ага. Бедою, в тим. Є ще ось 3 качки. Аккаунт угнали, бо стомился. Где он и час стомился? Ще потім приходять стрим білорусом за чимся. 1800? Ого. Ого, бізнес на качках. Ага. Так, треба поглядеть, ігрофіл-то шиті чи ні? Last Online там Меланіки відправляла. Ага. Ну, я
я ж усіх не отсочу. Что за кожным, конечно, глядеть. Мабуть. Я не пам'ятаю таких. Ось попередньо я ще певно щось пригадував, певно сьогодні якраз Фоксі писав. Так, спробовать графил запросить, что? Сколько? Один день. Он онлайн? Но ён, напевно, у інвізі. Так, ці. Та тільки що ж бачу. А, во. Якось. Invite to game. Почекаємо. Просто в Discord я не зайшов. А, мішку. Ён у мене в Discord. А, нема у мене. Так, чекай, мабуть, сіра, мабуть. Ну, вот світло виключили. Я в Дискорді не бачу. Коли ён і в Дискорді у інвізі, я не бачу. Ну ХВ можемо добити до квоти, ці зараз скончують. Тоже так само 5 ранку. Да. То не просто є ще один день, але вони не померці. Ладно, спробуємо. У штормі. Ось зараз було б у нагоді, конечно, качки. Тому що навальница, маланки, ось це все. І з металічними речима треба вельми осторожно. Ого, коса. Я ключи. Так, там ще бутельки є, але вони, напевно, металічні. Тут лічиться. А хтось є тут?
То есть тут металличное, это лепей подали удовольствие скидать. Все металічне. Ну я його ведаю, я ось відклав на усілякий випадок. Окей. Тут пусто. Угу. І тут десь. Не, ось это лайно я брать не буду. З Казахстану. Достаточно тягник где? І що ж ілюструвалося? Окей. А, ти знайшов, зрозумів. Ух ти, пришпіль. Заклали? А ось ХВ. Так, ну я фуловий, я вертаюся. Идем. Ой, чуть не залетел в телепорт. Так, а где тягник? Пришпильные такие. Кладу його на усілякі. Великс, вертаєшся? Я по криху уже буду речь тягнуть. Великс?
А, на кік переїхав. Що зрозуміло. Тому що ти ж сусідцем не виплачує гроші. Эвеликс? Более подмешал, что меня не понесло в это сталкерство. Эвеликс! Капец. Я тут якраз знайшов два знака тут. Ага. Но гэта не да патрэбы. Там аказвонку ўжо волатае. Ты мяне чуеш ці мяне? Що? Ти тут? Так, я тутака. Йо-моє, я ледь знайшов цей вихід. Такий лабіринт. Там ўжо волаты кружаць. Я не знаю, ну я там одні з дещо. Касовий апарат. Так капец. Не выходь! Я ж активував автопілот. Все, натискай рычаг. Я ж не рухаюсь. Ты меня не бачишь на угол. Только лут на том месте, где я был. Тримається мені єлі. Oh no. В Америці. І на кік. Ухтаніка. О, но. Меня волос сжер. Ты б меня не телепортнул. Ну ничего, кота у нас уже перевиконаний на это. Зараз хотенько продаємося і напевно відпочивати опять. Я одразу вимбліть.
We value your commitment. Ого. Кров. Ну. Ну так, так. Ой. О, плюс КПС 300. X10 мусить быть. You are true professionals. Ну, нормально лутали. Тому вже, напевно, 3000 не збирали. Ну, все, так, опошнє лутіне. Две 200. Ну, норм, норм. Неблагая думка. Ну, що? Закупаться уже не буду, потом уже в наступный раз закупимся. Да. Ой. Дякую, дякую за гру. Дякую. Норм, так довго в літалку погуляли. Приємно. Ну, до наступного гульня. Дякую за компанію. До побачення. До побачення. Вийти не можна з нами. Ладно. Іншим шляхом. Ну, зачем загоняться не? Шпилнейки. Все, зачинилося. Так, що, усім дякую. Увидим зараз. Допомогу. Ну, норм. Давно так... Добре, не сиділи в літалці. Ось. Ну, і що, поглядим, що буде. Щось погуляємо. Мабуть, буде Вальхеймськ, все.
Або штось іншае. Тебе дзякую за кампанію. Дзякуй, што адгукнуўся, гуляўся з намі. Было файненька. Утульненька. Усё. Всем да